Вітаю, друзі! Давайте говорити про важливе. Ви звикли на цьому каналі бачити критику в бік влади, розслідування, викривательство, всіх ганебних корупційних складових, але такого ефіру ви ще не бачили. Сьогодні буде людина, яка мені розповіла, як носила гроші Баканову і Наумову. Так, тому самому голові СБУ, самому чесному, на думку Зеленського, і тому самому Наумову, який втік за декілька годин до повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми будемо говорити з ними, не тільки говорити, а й дещо показувати. І це тільки перша серія цього циклу. Тому що його історія – це щось неймовірне. Netflix відпочиває, це справді. Будемо говорити, показувати, демонструвати і доводити факти. Сьогодні з нами Сергій Ваганян, бізнесмен з Одеси. Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Сергію, скажіть мені, будь ласка, взагалі, хто ви, чим займалися? І давайте почнемо з цього. Ваш бізнес, скільки часу ви цим займаєтесь? І, до речі, звідки ви знайомі, як пов'язані з Зеленським, Бакановим, Наумовим і іншими топ-посадовцями? Я бізнесмен, який займався виробництвом медичних товарів. Я бізнесмен, який займався поставкою обладнання медичного. Я бізнесмен, який займався виробництвом карет швидкої допомоги. Я бізнесмен, який займався вирощуванням сільськогосподарських культур та трейдингом. Тож ви не малий бізнесмен, і ви займалися бізнесом, який важко назвати ФОПом або дрібним бізнесом. Це великий бізнес. Так, доволі важко. Доволі важко, тому я думаю, що на нього звернули увагу представники так званої З-еліти. Але ж ви були знайомі з ними але ви були знайомі з ними до того ж, правильно? Так, я знайомий з ними з 95-м кварталом ще до того, до президентства Зеленського і до всієї цієї історії походу Зе-гейту у владу. А звідки знайомі? Скільки часу? Бо я знаю, що коли ми зустрічалися з вами до цієї програми, ви почали мені розповідати, скажімо так, я був, м'яко кажучи, здивований, заінтригований і трохи шокований. І більше того, наскільки я розумію, ви знаєте їх не рік, не два, не 5. Вони були в вашому домі, ви їх запрошували до себе. І взагалі стосунки були більш ніж дружними. Я правий чи я помиляюсь? Ви праві, стосунки були набагато більш ніж дружніми. Знайомий я з ними багато років, я б так сказав. Більше, ніж 5 років, 10 ми з ними знайомі були до того, коли ця вся історія моя відбулася. Початок екшену. Знайомі ми з ними з того, що вони обслуговували моїх дітей, і мої сімейні, і мої корпоративні свята. Вони організовували артистів, вони організовували програми, шоу-програми. І так ми познайомилися. В нас була дружба з ними. Наскільки були близькі стосунки? Наскільки? Поясніть просто. Стосунки були близькі, що ми їздили там разом на відпочинки. Стосунки були близькі, що ми один одному допомагали там будувати будинки. Стосунки були близькі, що... Один одного. Це вам допомагали, чи це ви допомагали? Ні, я допомагав. А кому? Представникам 95-го кварталу. А прізвища є у цих представників? Давайте почнемо з одного прізвища, щоб шок не наводити сильний. Наприклад, у Міки Фаталова. Це ви будували йому будинок? Так, да, і фінансово, і технічно. Гаразд, про це ми говоримо в інших серіях. Це окрема історія. І от ви з ними були знайомі. Нормальні стосунки, Зеленський перемагає на виборах. І, давайте відверто, ви вирішили, що відкривається як мінімум вікно можливостей, і ви зможете говорити про якісь проблеми, речі, в чомусь зацікавлювати, і почали з ними комунікувати. Що було далі? Дивіться, вікно можливостей, щоб глядач зрозумів правильно, вікно можливостей не до корупції. Вікно можливостей саме до можливостей і до тих всіх цінностей,
які вони пропагандували, йдучи на вибори. Да, ми почали комунікувати із Офісом Президента, із обласними адміністраціями, із Службою безпеки України, із правоохоронцями, тому що дуже багато було нагальних проблем, які залишилися від минулої, позаминулої влади. І я вірив, свято вірив в те, що ця влада прийшла перемагати і корупцію, і ця влада прийшла перемагати і всі проблеми демократичні, які перепони створює сама влада. І ця влада прийшла допомагати і розвивати країну, розвивати бізнес. Да, так це й було. Але ж, наскільки я розумію, в якийсь момент ви зіткнулися з тим, що ви побачили, що щось йде не туди. І тоді ви, я можу знову сказати, ви пояснюєте, я помиляюсь чи ні, ви тоді почали більш плотно спілкуватися вже не з Зеленським і не з людьми в Офісі Президента, з якими ви спілкувалися, скільки я знаю, а з Бакановим і його правою рукою Наумовим. Що було далі? Так, дивіться, дійсно, я почав спілкуватися більше з Андрієм Наумовим і з Іваном Бакановим, тому що Андрія Наумова я знав ще за часів його роботи в Генеральній прокуратурі. Тоді він ще не був таким всесильним Наумовим? Ні, тоді він ще був просто звичайною людиною, працював під керівництвом деяких осіб, яких я знав. І, як мені здавалося, що людина була справжнім таким правоохоронцем, з головою. Я не був частиною команди Зеленського, я був частиною команди Баканова і Наумова. Я був частиною команди і людиною, яка відігравала не другорядну роль, частиною команди Служби безпеки України. Ви з самого початку працювали з Бакановим? Ні, з самого початку ми працювали із Наумовим, і з Бакановим. В чому була ваша роль Баканова і Наумова розділити взагалі неможливо. І коли Зеленський зараз так старанно ховає Баканова, свого однокласника, і людину, яка разом з Наумовим за гроші здала достатню кількість країни, третину країни, то, м'яко кажучи, це такий собі дуже-дуже серйозний злочин проти української державності і цілісності нашої країни. Тому що Баканов – це і є це саме зло разом з Наумовим, за яке все чомусь забули. Всі чомусь забули за це. Чому їх не можна розділити? Тому що службою фактично керував Наумов. Він тоді ще не був генералом. А Баканов це був лише зв'язковий, просто посильний між Наумовим та президентом Зеленським. Давайте по черзі. Давайте. З самого початку. Ваша роль в команді Баканова-Наумова. Чому я запитую? Тому що коли ви мені сказали, так, я носив гроші Баканову і Наумову, я здивувався. От людина чесно це визнає. І тут же я поставив вам друге запитання. А чи зверталися ви, як викривач, з цим питанням до НАБУ, і ви сказали, що НАБУ якось не дуже цікавиться, поки ви не бачите потужної співпраці з ними в цьому питанні. Хоча ви давали їм інформацію по Міндічу. Я правильно розумію? Да, так. І от далі чомусь дивно не йде по цій темі, але ми про це поговоримо трохи пізніше. Зараз ваша роль справді в цій команді. Тому що ті люди, які нас познайомили, сказали, що ви були людиною, яка адекватно і потрапила просто в не ту команду. Що трапилось і ким ви там були? Це трапилося те, що не повинно було трапитись. На дуже тісних і дружніх стосунках з цими людьми і з багатьма представниками керівного складу Служби безпеки України, як центрального апарату, так і обласних управлінь, була взаємодія, була співпраця чітка, була фінансова співпраця в плані того, що я сплачував їм зі свого прибутку
з експорту зерна, яке я купував та продавав, відправляючи його, експортуючи його за кордон, сплачував певний відсоток, певну подяку. Спочатку ця подяка виражалася в купівлі там меблів, автомобілів, броньованих автомобілів, якихось там дорогих прикрас для Наумова і Баканова. Потім ця вся історія переросла в конкретний відсоток. Відсоток доходив там від 30 навіть до 50%. Це при тому, що у вас були старі нормальні стосунки. Все одне. Да, це при тому. Якщо що в обмін на це пропонували? Ну так не буває, що просто давай гроші, або що, заберемо бізнес, або не дамо, або навпаки, дамо більше. На це пропонували, що в мене все буде безперешкодно проходити, починаючи від відвантаження товару, закінчуючи ненаявністю в мене всяких обшуків від різних контролюючих органів України. Тобто там від СБУ, від прокуратури, від Національної поліції, від податкової, від митниці. Тобто все буде якби, ну, йти в нормальному руслі. Все буде Вони виконали обіцянку? Частково так виконали. Вам не заважали? Ні, не заважали. Ви могли вирішувати майже будь-які питання, правильно я розумію? Правильно. І більше того, якщо з'являлися якісь проблеми, ви просто телефонували Баканову або Наумову, і так все складалося ідеально. Чи я теж там ідеалізую це? Ні, ви не ідеалізуєте. Так, телефонне право дійсно працювало, тим паче від Наумова, тому що всі знали на той час, що Іван Геннадійович був лише портретом Служби безпеки України. І всі, навіть така показова історія, що всі начальники, коли приїздили з регіонів в центральний апарат на Володимирську 33, то вони всі йшли в 33-й квадрат, там, де було головне управління Служби внутрішньої безпеки СБУ України. Воно називається всередині СБУ Гестапо. Да. Вони йшли туди, і там було ціле паломництво в приймальню до Наумова. Тому що Наумов всюди розставив своїх кадрів, починаючи від начальників обласних ВБ, закінчуючи начальниками обласних управлінь. Дивіться, ви мені продемонстрували фото, відео, цікаві матеріали, переписки, аудіо. Я трохи... Пам'ятаєте, був такий військовий прокурор Матіас. Він колись прийшов до журналіста Калниша, і там була така фраза: «Я офігів, Валера. Валера, я офігів». Після того, що ви мені показали, я більше, ніж офігів. І, скажімо так, в цій програмі ми покажемо поки що тільки фото. Все інше буде далі. Але давайте почнемо з демонстрації. Хто цей потужний хлопець, який стоїть біля білого дивану і рахує гривні? Скажіть мені, будь ласка, може тоді краще отак? Да, є ще відео. Це Іван Баканов, очільник Служби безпеки України. А це гроші, які ви йому привезли? Да, це гроші, які йому привез разом для нього і для Наумова. Тут ми бачимо самого пана Наумова. І він стоїть в своєму кабінеті. Генерал, до речі, тоді, на той час. А вже генерал був. Да, вже генерал. Але на столі в нього щось цікаве. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Це кошти. За що? Коли? От розкажіть, будь ласка, бо це важливо. Це кошти, які я йому приносив щомісяця. Це кошти, які йому приносив там щотижня. За відсоток за мою підприємницьку діяльність. Дивіться, вони мене просто, знаєте, як на російській. Доїли. Да, вони мене просто доїли. Добровільно, ну, нагибаючи, добровольно-принудительно, я мусив це робити. Я це говорю відкрито, відверто. Я думаю, що більшість підприємців України, більшість, також це роблять, але не в такий спосіб прямий, як це робив я. Мені просто це робити в прямий спосіб дозволяли якби відносини мої з ними.
І я був вхожий в Службу безпеки України 24/7. У І вас всі було, називали... у вас було посвідчення на вхід спокійне яке? Ні, у мене були картки, і моїм автомобілі безперешкодно, я з автомобілями охорони заїздив на територію, виїздив, перепустки були. Давайте для того, щоб наші глядачі зрозуміли, наскільки близькі у вас стосунки, ми продемонструємо ще одне фото. Ще раз кажу, відео згодом. І його там вистачить всього, але спочатку фото. Я хочу продемонструвати фото, яке теж ви надали, і на якому є багато цікавих осіб. Я дуже хочу, щоб ви пояснили, хто ці люди, звідки це фото. Всередині стоїте ви з Наумовим, правильно я розумію? Так. Це фото. Хочу всім звернути увагу, коли всі шукали фотокартки з Наумовим, не могли знайти, було б дуже мало, то з'ясувалося, що є людина, Сергій, в якої цих фотографій, відео разом вистачає. Хто люди на фото і звідки це фото? Це фото з мого весілля з 2021 року, з червня місяця. На цьому фото перший зліва це Володимир Бурзак, тоді заступник керівника департаменту КЗЄ, так названої економіки СБУ. На другому фото Роман Коваль, не остання людина з антимонопольного комітету, який був кумом Наумова. Ну, не в другому фото, а другий стоїть, я вибачаюсь. Третій зліва це Саша Акст, Олександр Акст, так званий преміум пакет. Почекайте, це той самий контрабандист, який був затриманий разом з Наумовим в Сербії? Так. З грошима, з дорогоцінними каменями на автомобілі і, до речі, з паспортом прикриття. І так, Наумов просто дуже ретельно разом з Акстом свій зв'язок, незважаючи на те, що вони куми, дуже ретельно приховував. Далі хто стоїть? Наумов біля вас. Далі стою я, потім Наумов, потім стоїть Андрій Свінцицький, заслужений юрист України. Йому це звання Наумов пролобіював за правильну експертизу. Людина просто розуміється, він колишній адвокат, людина просто дуже розуміється на експертизах проти представників ОПЗЖ, що він зробив правильну експертизу і дуже швидко. І крайня справа – це Кирило Гарник, людина, яку Наумов залишив замість себе так званим смотрящим в зоні відчудження. Дивіться, от ви сказали в агентстві управлінню зоною відчудження, так званому Чорнобилі, де Наумов працював до того, як його призначили в СБУ України. Дивіться, от ви сказали, він залишив замість себе. Наумова нема в країні. Це 100%. Баканов, до речі, є, але Баканового ніхто не бачить. А люди Наумова в системі СБУ і в інших системах, яких він розставляв, залишилися чи їх вже немає? Та, звісно, залишилися. Тож він керує, отримує інформацію потрібну, взаємодіє. Інформацію, більше того, він розвиває певний бізнес разом з представниками бізнесу і Офісу Президента України і Міністерства внутрішніх справ. Є в нього спільний бізнес. Він отримує кошти. Більш того, він впливає до сих пір на правоохоронну систему України. Ну, звісно, не так, як раніше, але впливу в нього не набагато менше стало. Тому що в нього є такий друг, як Іван Баканов, який 24/7 на зв'язку з президентом. Зрозуміло. Ніхто ж не запитує, а що зі справою про державну зраду, там, Наумова, Баканова. Ніхто ж не запитує, правильно? І ніхто ж не вглиблюється в суть. На цьому каналі це запитується постійно. Тут якраз все нормально з цим питанням. Просто відповіді немає. То скажіть мені, будь ласка, от враховуючи те, що ми зараз почули, ну, зрозуміло, що у вас були дійсно близькі стосунки з цими людьми. Ви не була для них чужа людина.
Більше того, наскільки я розумію, ви спокійно заходили в них до кабінету. От, наприклад, одна з фото, це ж фото з кабінету Наумова з наказом, якраз можна прочитати наказ про призначення генерала і навіть погони. Про присвоєння. А присвоєння, вибачте, про присвоєння. А до речі, нагадайте, Бригадного генерала. я погано пам'ятаю, а хто йому присвоїв це звання? Хто в нашій країні може присвоїти? Не таке? пам'ятаю, нагадайте, будь ласка. Да, президент Зеленський. Володимир Олександрович, якщо що, я готовий надати вам ефір, зможете пояснити, як так сталося, що ви надавали звання цій людині. Більше того, наскільки я знаю, ви з ним спілкувалися і вам дещо говорили, але про це ми поговоримо згодом. Але ж це правда, правильно я розумію? У вас було спілкування і більше того, гарантії від президента, що Сережа, все буде хорошо. Так було сказано? Так? Про це поговоримо трохи пізніше, але буде багато цікаво. Тому, друзі, не забувайте ставити вподобайки, бо треба, щоб це побачило якомога більше людей. Коментувати, поширювати відео. До речі, ваше поширення дуже важливе, бо це інформація, яка повинна, щоб вона розходилася, і люди розуміли, що відбувається. І тоді, може, питання Баканова буде піднято більш гучніше, і президент, який зняв Баканова по статті, за яку треба садити або того, кого зняли, або того, кого хто зняв, якось відреагує. А ще дуже важливо, щоб почали якось працювати по Наумову, бо я бачу щось дуже пасивна позиція з боку держави. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки і не забувайте писати, звідки ви дивитесь. Географія наших глядачів завжди нам важлива. Пане Сергію, дивіться, розуміючи, що відбувалося, давайте так, ви бачили ситуацію зсередини. Баканов і Наумов прийшли в СБУ заробляти гроші чи захищати інтереси держави. І що вони робили? Ну, тому що, може, це ви єдиний просто бізнесмен, на якого вони наїхали отак, затисли, а всі інші, навпаки, повинні їм бути вдячні, бо вони захищали країну і національну державність. Дивіться, я не єдиний бізнесмен, на кого вони наїхали і затисли, і забрали майже все. Я знаю, що є ще багато людей, немало їх, але вони чомусь мовчать. Я знаю, що деяких осіб при спробі захистити себе навіть ліквідували, але це я не експерт в цьому, це лише моя інформація. І я думаю, що якщо правоохоронні органи захочуть цим зайнятися і докопатися до правди, то я думаю, що в них все вийде. Але при одному але, якщо вони почнуть працювати не як товариство з обмеженою відповідальністю на набиття карманів своїх і отримання неправомірної вигоди від бізнесу, а як дійсно правоохоронні органи. Скажи, будь ласка, що це за броньований автомобіль? І звідки він? Це броньований автомобіль керівника Служби безпеки України на той час Івана Баканова. А тоді, що оце в цьому автомобілі? Це кошти. І долари, і Звідки гривні. вони? Звідки вони? Ну, я їх туди положив. Це автомобіль Баканова. Це вам просто дали можливість перевести ці гроші в його автомобілі, чи як? Ні. Це Це і є та сама доля, яку ви віддавали? Це є доля, да, яка була або щотижнева, або щомісячна. Ну, Скільки на місяць виходить? кожен тиждень я завозив до центрального апарату СБУ України. Пішли оцими коридорами. Це ж ви писали, правильно? Да. А взагалі, чому ви почали писати фото, відео і те, що вам повинно було забезпечити можливість безпеки і життя? Чому ви почали фіксувати оці ці порушення? Що ви відчули? Що трапилось? Трапилося, що я побачив, що себе поводить як Наумов, так і Баканов, дуже безкарно. І трапилася така дивна річ, що в мене просто, мабуть, спрацював інстинкт самозбереження. Тому що я розумів, що після певних подій, так як вони, скажімо так, поводили себе, які вони робили поступки по відношенню до своїх людей, з якими вони дуже-дуже давно знайомі,
вони, м'яко кажучи, були для мене небезпечними. І я зрозумів просто, що мені потрібно якось страхуватися від цього всього. Мова йде про фізичну безпеку чи юридичну? Про фізичну, і про юридичну. Ні для Тож, кого, ви ні для кого. що вам навіть фізично загрожує щось. Так. Вони ж хотіли мене двічі ліквідувати, коли я був на території України. Наскільки я розумію, у вас був замах на життя, і він зафіксований. Так. Але чим закінчилось розслідування? Нічим. А як пояснили? Просто от так закінчилось і все? Дивіться, Не склалося? У мене була офіційна державна охорона. І навіть у працівників державної охорони, в охорони поліції, навіть у людей, які мене охороняли, у них навіть не прийняли рапорт. І навіть на 102, коли було зафіксовано виклик по 102 для того, щоб зафіксувати, навіть ні заяву мою не відібрав, навіть поліція не приїхала. Це вже було, коли почався конфлікт, правильно я розумію? А це вже було, коли почався конфлікт. А конфлікт почався, коли ваш партнер по бізнесу, з яким ви ділилися інформацією, розповів, що у вас є інформація, компрометуюча їх для вашої безпеки, і вони тоді почали якось реагувати. Це правда? Так, правда, але не зовсім партнер. Розкажіть, будь ласка, розкажіть цю історію. Довірена Це ж ваш конфлікт. працівник. Так. І що було? Коли довірені особи, які були моїми покупцями аграрної продукції з Миколаєва та Одеси, Олег Афанасьєв та Іван Чебан, з якими мене познайомив Доровський Віктор, начальник управління СБУ в Одеській області за вказівкою Наумова, хотіли відвантажити 90 тисяч тонн кукурузи з Одеського порту. І коли я дізнався, що ця, скажімо так, угода не є такою доброчесною, і там пахло просто якимсь справжнім українським. Нас хотіли кинути, кажіть прямо, хотіли Вони кинути. просто хотіли кинути, да. І в цьому були замішані і Доровський, і Наумов, і Чебан. Тобто вони хотіли кинути свого. Да. До речі, вони це саме підтверджується, що в 2022 чи 2023 році у них вже є така одна ситуація з бізнесвумен, прізвище її вроді Сольська, коли вони дали на 900 тисяч доларів аграрної продукції, Афанасьєв просто почав розповідати, що в підприємство там Самга, в склади прилетіла ракета, якийсь обстріл там. І зараз справа в суді розглядається. До речі, Афанасьєв є депутатом від ОПЗЖ Миколаївської міської ради. Такий собі зв'язок. Символічний. Коли бабло, то тоді нікого не хвилювало. ОПЗЖ, не ОПЗЖ. Бабло всіх примирило. Так, всіх примирило, так. А тоді в мене запитання. І коли я відмовився поставляти цю продукцію, там було порядка 13-14 мільйонів доларів була угода, коли я відмовився поставляти цю продукцію на їхнього контрагента, почались певні конфлікти і недовольство, тому що люди вже прибуток поділили і навіть, мабуть, і його витратили в себе в голові, розумієте? Я добре розумію, тим більше, що знову для того, щоб нагадати нашим глядачам, Ваня Баканов вже рахував чергові гроші. І вже не по 6 мільйонів гривень, а явно мільйонами доларів. А це по-іншому взагалі ставиться. До речі, коли вони дізналися, що ви маєте оце фото, відео, документи, до речі, це теж окрема цікава історія, яка була їх реакція? Що сталося далі? Вас почали тиснути, погрожувати, створювати справи проти вас? Так, вони почали створювати, закидувати мене в штучне створені кримінальні справи, взагалі фактові, які до моєї особи взагалі не мають жодного відношення. Вони почали тиснути на мене, щоб я дав
Наумов почав на мене тиснути, щоб я дав $20 мільйонів йому і Баканову хабаря за те, що це вже було в серпні місяці, за те, що в червні 21-го року, в місяць, коли в мене було весілля, мені запропонували очолити Одеську обласну державну адміністрацію, стати губернатором Одеської області. Ну, це вже була третя пропозиція від Наумова з Бакановим, і вона була настільки такою, якби настирною і твердою, ну, що я вже не міг відпиратися і якби відмовлятися, я вже погодився. І мотивувальна частина була цього хабара, що йому і директору потрібно віддати ці кошти. Сума. Назвіть, будь ласка, суму. $20 мільйонів. Це була ціна за посаду. Да. Що ви сказали на це? Я сказав, що мені це було не потрібно, А, і Б, ну, я можу далі займатися бізнесом, і В, ну, у мене нема таких грошей, щоб я їм віддав готівкою. А що мені було сказано на тій нічній зустрічі, що в мене на $44 мільйони є лише товару аграрного. Тож вони все порахували. Так, вони все прорахували, вони знали, на яких підприємствах і на кому з фізичних осіб було зареєстрований і оформлений цей товар. Вони це все якби розуміли і знали. Скажіть мені, будь ласка, я розумію, що була продаж посад. Це зрозуміло, це не ви перші, хто розповідаєте про це. Але коли ми спілкувалися, ви казали, що навіть санкціями торгували, але навіть не накладанням, а зняттям або щоб не накладати. З метою отримання якихось там преференцій в деяких сегментах, можна назвати грошозаробляння. Про що йшла мова? Вимагання, не тільки грошезаробляння. Так, розкажіть, будь ласка. Так, не тільки посади. Посади це взагалі така дуже маленька галузь, в якій працював Наумов з Бакановим. І взагалі і Офіс президента, і дуже близькі люди, і високі. Вони тоді, давайте відверто, тоді для них санкції були ніщо. Вони не розуміли, як це працює. Хто запропонував? Вони взагалі не розуміли, як працюють ці санкції. Вони взагалі не розуміли. І коли був цикл передач про преміум-пакет, про Акста, про те, що він є гаманцем СБУ. Там, що таке преміум-пакет? Хто такий Акст? Поясніть. Преміум-пакет – це поштовий оператор, через який майже всі товари, які імпортувалися в країну, всі проходили через преміум-пакет. Преміум-пакет був поштовим оператором. Всі гравці ринку, які займалися там розмитненням, митною справою, так званим кордоном, що завозили, імпортували брокери, різні підприємства, вони всі були вимушено направлені в преміум пакет. Тому що Служба безпеки створювала такі умови і на митниці, і взагалі по регіонам, щоб всі працювали через Сашу Акста, ну, так званого німця. Його за очі називали, ну, всі знали його як Саша Німець. Всі люди, але люди по регіонам... На цьому фото, де він? Скажіть, будь ласка. Третій зліва, рядом зі мною. Це такі руди штані на ньому, так? І він біля вас стоїть. Так, далі. Це був конкретно бізнес-проект Наумова і Баканова. Всіх гравців ринку, які могли завозити там електроніку, товари різного широкого вжитку і не сплачувати податки і розмитнення в дохід держави, це сотні мільйонів гривень були щомісяця, це все осідало в кишенях Акста, Наумова і Баканова. І Аксту було замало ринку його контрабандних всіх історій. І він Наумову, це було в мене на офісі, він Наумову в один із вечорів просто висунув таку пропозицію. Я думаю, що він дуже довго думав, наважувався на це.
Він запропонував таку пропозицію, що взяти всіх гравців, які йому мішають, які до нього не йдуть. Я не буду зараз називати прізвища там одеських бізнесменів, контрабандистів, там з Західної України, там зі Східної України, бо це буде неправильно. Ну, глядачі скажуть, що я їх ще захищаю. Ні, я жодним чином нікого не захищаю. Просто я володію інформацією дуже-дуже зсередини, чуттєвою інформацією. Нагадаю, що мене за цю інформацію намагаються до сих пір ліквідувати. І АКС запропонував Наумову, що є такий інструмент, як санкції РНБО. А подання в ці санкції може внести Служба безпеки України. АКС та люди з його офісу, з преміум пакету і Герман Логістик підприємства, вони, юристи, підготували по кожному блоки і віддали Наумову. Наумов викликав до себе начальника на той час 4-го управління Артемія Капелюху, який був на зарплаті у АКСТА, також це АКСТА людина, це АКСТА кадр, який був інтегрований в СБУ. І вони допрацювали ці матеріали, і Служба безпеки України їх подала на Раду національної безпеки і оборони. Вибачте, будь ласка, щоб я уточнив. Я правильно розумію, по команді контрабандиста, людину, якою займається контрабандою, і, до речі, на цю людину, коли ж скаржився Ігор Смілянський, очільник Укрпошти, що він не може подолати контрабанду. І каже, не може зрозуміти, чому. Тож СБУ, це, схоже, заважала. Так от, по команді людини, яка займалася контрабандою, СБУ формувала документи на конкурентів АКСТА. Я правильно розумію? Так, ви можете це побачити, це було або березень, або квітень 2021 року, коли були введені перші санкції. Їх так в Офіс Президента, Служба безпеки, їх так анонсувала. Можете подивитися і перший, і другий список, кого вони внесли. Всіх конкурентів АКСТА. Всіх взагалі. Баканов розумів, що відбувається? Баканов? Так. Ні. Баканову були потрібні лише кошти. Баканову сказали, що буде в кінці, буде отакий результат. Все. Він повністю всіляко довіряв Наумову. Я ще раз... А Наумов розумів? Що? Наумов розумів. Наумов розумів, Наумов це генерував. Наумов робив те, що йому говорив АКСТ. Але ж АКСТА потім наздогнали ті ж самі санкції. Бумеранг, чи я помиляю? Так, наздогнали. Це хтось заплатив більше? Да, певна група людей в Офіс Президента. Конкуренція навіть там. Це щось неймовірне. Це якийсь жабагадюкін. Давайте повернемось до цієї історії. Санкції продавалися. Зняття санкцій, накладання, домовленості, все зрозуміло. Навіть на те, щоб не потрапити в цей список, продавалося все. А бували випадки, коли, наприклад, на людину домовлялися за санкції, але продавали йому час? Ну, щоб, наприклад, тобі буде тиждень, ми тобі повідомимо тиждень, щоб ти зміг переписати все майно. Таке було? Дійсно було, так. Да? І це не поодинокі. Є приклади такі? Нагальний приклад, я думаю, що вся країна знає цей приклад. Це бізнесмен з Дніпра Вадим Єрмолаєв. О, до речі, там була дуже цікава історія. Він за декілька діб до його внесення в санкції переписав майже все. Це про нього ви маєте на увазі? Це в 2021 році, коли по ньому готувалися санкції, їх взагалі не ввели. А вже за тривання повномасштабної російської агресії, то так, це було так. І санкції ввели. Але це йому не завадило працювати, розвивати свій бізнес і взагалі розширюватися, отримувати в партнери людей з орбіти Єрмака, Татарова, отримувати за допомогою цього державні підряди, щодо навіть військово-меморіального кладовища. Це ж ні для кого не секрет. Отримувати державні підряди на будівництво портів. І в нього все нормально, його бізнес працює.
де юре його бізнес і він в санкціях, а де-факто все добре, все розширяється. Всі отримують, як то кажуть, свій гешефт. Кол-центри в Дніпропетровську його сина як працювали, так і працюють. Ну, це є самий такий наглядний приклад, такий нагальний приклад цього, як працюють українці санкції. І для чого вони взагалі? Дивіться, але в мене є інформація, яка підтверджена журналістськими розслідуваннями миколаївських журналістів, що у 23-му році український бізнесмен Вадим Єрмолаєв, який потрапив під санкції РНБО по поданню президента, до речі, коли тоді заблокували активи його, заборонили торгівельні операції, приватизацію, оренду державного майна, він будує власний порт біля кордону з Румунією і навіть ввів в співвласники людину Єрмака. А як таке може бути? Ну, поясніть реально. Дивіться. По команді кого? 23-й рік нема вже Наумова, нема вже Баканова. То тоді хто приймає рішення? І, до речі, яке відношення Єрмолаєв має до вашої історії? Давайте з кінця почнемо. Хто і як приймає рішення, нехай цю оцінку дають правоохоронні органи, якщо вони ще в нашій країні залишились. І є в них така функція пряма, окрім набиття своїх карманів. І такої задачі, як рейдерство, віджим бізнесу. Давайте почнемо. Дуже таке цікаве питання. Давайте почнемо з кінця цього питання. Як він має відношення в моїй історії, яку він відіграє роль? З Вадимом Єрмолаєвим я знайомий, мав спільні угоди щодо купівлі зерна, навіть того, що Наумов говорив, там зерна, яке було у власності ДПЗКУ, і яке було куплено не з державних елеваторів, а у товаровиробників. Ми з ним працювали тривалий час, були партнерами в певних аграрних бізнесових історіях. І за допомогою Наумова і Баканова Єрмолаєв не потрапив першого разу. У мене є всі документи, навіть подання, все в мене є в оригіналі, всі документи, ви їх бачили. Він не потрапляє в санкційні списки. Потім, коли в мене була зустріч з Наумовим, де він з мене вимагав $20 мільйонів, я приїхав на неї вночі до так званого бек-офісу Наумова, і мені двері відчинили. А де він був розташований, цей бек-офіс? На вулиці Лавській. Угу. Так, далі. Мені відчинив двері Вадим Єрмолаєв. У мене був дуже такий подив, дуже такий серйозний, що він взагалі в такому віці не спить по ночам, а катається по Києву. На що, коли я запитав, в чому справа, що він взагалі тут робить, він відповів, Андрюшенька попросив тебе допомогти фінансово. І зрозуміло, коли ми всі сіли за стіл, і я йому сказав, що в мене немає таких коштів в кеші, на що він сказав, що ти свої об'єми з елеваторів із зерносховищ можеш привезти або переписати на Вадима Владимировича, на Єрмолаєва. Він віддасть мені кеш, таким самим витягне з того товару кошти. Він тобі таким чином допоможе. Звісно, що я відмовився. І на слідуючий день, ще при тій розмові мені було сказано, що мене не врятує жодна країна Європи. Я тоді не розумів, що взагалі відбувається. Я вже потім зрозумів, коли вони дізналися, що в мене на них є такий дуже серйозний компромат. І це все було лише прецедентом, тому що всі розуміли, по силі і суті мого характеру, що я відмовлюся. Буде відмова за цю пропозицію. І на слідуючий день на мене був перший замах на життя. У Єрмолаєва зараз працюючий бізнес в Україні? Так, працюючий, розвиваючий бізнес в Україні. І знову під контролем Служби безпеки України чи і Офіс Президента? Знову під контролем і Міністерства внутрішніх справ, і Служби безпеки України. В них є людина Наумова,
в Україні, яка до сих пір йому виступає таким містком між ним та владою, між Офісом президента України. Ця людина розвиває і бізнес, і власний, і бізнес спільний з Наумовим, і в цей бізнес входять і представники Офісу президента України, заступники керівника. Знаєте, після таких новин взагалі стає питання, як виглядає наша держава і хто нею сьогодні керує. До речі, Сергій, а чому ви вирішили розповісти про все це? Це спроба захиститися публічно, чи це спроба хоч привернути увагу до тих процесів, і ви готові співпрацювати, наприклад, з НАБУ і САП? Чи готові, до речі? Так, я готовий повністю співпрацювати згідно чинного законодавства із НАБУ і САП, викривати ці злочини, надавати інформацію, приймати участь в слідчих діях. Це спроба не публічно привернути до себе увагу. Я ніколи не прагнув публічності, я ніколи не був публічною людиною. Я собі тихо виконував свою роботу, розвивав свої підприємства і годував людей, які працюють на цих підприємствах. Це перше. Друге, це, ви правильно підмітили, це спроба привернути увагу до процесів, які насправді відбуваються, і на них чомусь ніхто не хоче реагувати і звертати увагу. Я хочу звернутися до пана Абакумова Олександра Юрійовича, керівника підрозділу детективів НАБУ. Пане Олександр Юрійович, я вам відправив в особисте це відео і відправлю наступні теж. Якщо ви хочете зв'язатися з паном Сергієм, отримати всю інформацію і розпочати слідчі дії, він готовий надавати не просто інформацію, а й докази, і документи, і все це в нього є. Тому можете зв'язатися, я думаю, що від цього країна виграє. Тож м'яч зараз на боці НАБУ, і я сподіваюся, що надаючи статус викривача такої глобальної корупції, ви зможете захистити пана Сергія. Наскільки я розумію, пан Сергій, вам є реальна фізична загроза. Бо вам же передавали такі вітаннячка. Так, мені передавали вже і вітаннячка, і вітання. Вони майже кожного тижня передають мені вітання. Справа в тому, що по кримінальним провадженням, які були штучно створені людьми Наумова проти мене, коли люди, котрих я не бачив ніколи в своєму житті, вони пишуть, що вони не пам'ятають, де зі мною познайомилися, вони не пам'ятають склад моєї сім'ї, пам'ятають, що в мене є дружина, а може нема дружини, що в мене 2 дітей, то ця людина виявилася теж в санкційних списках. Ця людина є деяким громадянином Андрієм Гринько, який працював колись у АКСТА, може і зараз дотепер працює, я не знаю, у того самого контрабандиста на підприємстві Герман Логістик, до якої, до речі, застосовані санкції РНБО України. Каже, що вона мені позичила 5 мільйонів євро, чому євро я не розумію, в 2021 році. І каже, що він не пам'ятає, хто віддавав, є допит його, до речі, ви також опублікуйте його, я вам його надавав, де він пише, що він не пам'ятає, де зі мною познайомився, пам'ятає лише моє авто, пам'ятає лише скільки коштувало моє весілля, і хто з артистів був присутній і виступав на цьому весіллі. І він знає, скільки воно коштує. І знає він також серію і номер мого паспорту, дивним чином. І він мені позичив 5 мільйонів. Не пам'ятає, хто ці гроші віддавав, кому віддавав. Але він чітко написав у своєму допиті, що не особисто останньому. Тобто кошти передавалися не мені. І не пам'ятає, хто від мого імені, з мого оточення, дав розписку його водієві, написана на аркуші половину там А4, немов би вирваного з блокноту, і написана на коліні. Тобто він нічого не пам'ятає. Але вони за 2 дні роблять експертизу, що це моя розписка. Так от, до чого я це весь веду монолог і спіч. Що коли я в 2024 році восени
отримавши експертизи і написавши заяву по місцю скоєння злочину, там, де вони подавали на мене в цивільний суд, місто Полтава, коли мене вже ухвалою судді зобов'язали слідчого внести відомості в ЄРДР і розпочати кримінальне провадження, коли мене вже визнали потерпілим, я пройшов 2 допити, і тоді люди зрозуміли, що щось відбувається не те, а відбувається лише дуже проста річ, просто по закону люди почали працювати. Я, до речі, дуже дякую полтавським слідчим і полтавському слідчому, я прізвище його не буду називати. Ой, не треба, не робіть людині горе. Так, який по закону все-таки поступив і по совісті, і почав це досудове розслідування. Я знаю, що на нього й тиснуть, так само, як і на мене. Але людина робить свою справу. Тоді почалися ці всі в мою адресу і погрози, і фальсифікація нових справ. Тобто 4,5 роки мені не давали підозри, крім цієї. А тут вони вирішили за події 2021 року, не мов би, за події. Також людина, якої я взагалі в житті не бачив, вона дає покази, що я їй винен там 22 мільйони доларів за якийсь непоставлений товар. І дає Київське міське слідче управління, дає мені підозру знову в шахрайстві. Направляють вони її через міжнародне співробітництво до країни, де я знаходжуся. Мені її вручають і направляють мені на 4 на 5 грудня повістки. Мої адвокати хочуть, щоб я приймав участь, і я хочу в відеодопиті. Вони знову призупиняють справу. Ідуть обирати мені міру запобіжного заходу. Тобто, іде така планомірна така історія на залякування мене та членів моєї родини, вже колишньої навіть родини, розумієте? Вони приходять з обшуками до моєї колишньої тещі, б'ють її. Вони приходять з обшуками до мого колишнього теща, також його б'ють. Передають мені привіти. Вони в моїх сусідів забирають там автомобілі, кошти. Тобто відбувається така дуже нездорова ситуація. Вони дуже чомусь бояться, щоб я повернувся в країну. І я вам ще хочу сказати, що 18.05.2024 року, після моєї першої спроби сконтактувати і надати інформацію деяким правоохоронним органам про злочини, які керівництво нашої держави і керівництво силових структур, які воно скоїло, то на мене був за допомогою голови Конституційного суду України, колишнього Олександра Миколаївича Топіцького, був здійснений замах. Почекайте, це у нас друга серія. Це я пам'ятаю історію. І окремий кейс. І наскільки я знаю, в Австрії, в якій знаходиться Тупицький, по цій справі йде теж кримінальна справа. Правильно я розумію? А вам через цю інформацію, яку ви знаходитесь зараз не в Україні, я знаю, це в Європі, але вам надали дозвіл на охорону в Європі через реальність загрози вашому житті. Взагалі, це дуже треш, коли в Європі дивляться на те, що відбувається в Україні, і так реагують, розуміючи реальність загрози. Але в мене до вас 2 ще питання, які я не можу не поставити. Скажіть мені, будь ласка, ще раз, щоб для всіх і поставити там цю крапку. У вас було ж спілкування з Зеленським, який вам казав, давай, приїдеш, покажеш, назовеш, і все буде добре. Але чи не було, по-перше, і чому все ж таки не склалося? Було. Розкажіть, будь ласка, про це. На початку повномасштабного вторгнення, коли приїхали слідчі до мене з Державного бюро розслідування разом з керівником брати покази. До речі, Сухачовим? Да, які у мене зафіксовані на диктофон. Вони запропонували мені таку історію, що я допомагаю їм
по Наумову і Баканову і тодішньому очільнику Херсонського СБУ, який був кадром Наумова, вони мені допомагають взамін на це об'єктивне розслідування моєї справи. Я просто ще раз підкреслюю, що я не хочу, щоб закривалася моя справа. Там, де я не мов би то обвинувачений, я вже потерпілий. Ну, їм не подобається такий статус. Тому вони Ви мені хочете вирок суду, щоб був вирок, і він назвав, хто справді винний, Так. хто не винний. Так. Так. І далі що було? Так. Вони Вони організували, запропонували. вони організували зв'язок з президентом. Відео і аудіо? Відео, який сказав, що все буде добре, якщо Іван дійсно винен, то він за це понесе покарання. І мені все повернуть. Іван і компанія. Ну і на цьому все. І на цьому Просто все. припинили з вами спілкування? Просто припинили зі мною спілкування. Феєрично. Пане президенте, звертаюсь до вас зараз. А що ж ви припинили спілкування? Ви ж колись казали, що якщо хтось з вашого оточення скоїть такий злочин, який... А тут значно більше. Більше того, переслідування людини, намагання вбивства. Тут стільки всього. До речі, так що там з тою справою по Баканову, Володимир Олександрович, дуже хочеться дізнатися. І знову нагадую представникам НАБУ, що пан Сергій готовий говорити, давати покази і хоче просто справедливості. Нічого більше. Тому він відкритий для співпраці. Ще одне питання. От що це за скрін з переписки? Це скрін переписки з Наумовим. Розкажіть, будь ласка, я можу зацитувати для тих, хто погано бачить, тому що це важливо. Тут написано, тут гроші, фото грошей, і аэроинкассация недорого. О, волшебно. Еду долги отдавать Сане. Еду. О, чудесно. Що це таке? Це кошти, які я власним вертольотом перевозив для Наумова і Баканова. І Наумов сказав, що ці кошти, ну, я йому просто сказав, що ось я вже вертольотом загрузив і вилітаю до Києва. І Наумов мені сказав, що, ну процитував, ви самі все прочитали там. Щоб двозначно не розуміли якось там глядачі, там все написано. В мене питання, яка сума там була? Там була сума 6 мільйонів гривень. Це ті самі 6 гривень, які потім лягли в автомобіль. Бакан. Бачите, фотографія, да. Ну, мені здається, це, звісно, не двушечка на Москву, але теж немало. Ну, так. Да. А якщо врахувати, скільки таких було і скільки залишається сьогодні, яких намагаються... Суми коштів, які я щомісячно завозив до Служби безпеки України, ну, вони були мільйонами доларів. Деколи доходило й до 10. Дивіться, і ці гроші дерибанили Баканов і Наумов. Я правильно розумію? Так. Ну, а також, я так розумію, залучалися і інші представники СБУ до реалізації схем. Так. Ну, я думаю, що це просто кейс, який зобов'язано НАБУ і САП зараз розпочати, і я буду дуже здивований, якщо цього не станеться. Ще раз. А наших глядачів я дуже прошу, це закінчується на сьогоднішній ефір, написати зараз в кінці. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, НАБУ вже телефонує мені, чи вони ще чогось чекають? Я буду вдячний. Напишіть, НАБУ буде займатися цією справою, або НАБУ не буде займатися, ну, через те, що таких людей зачепили. Мені, наприклад, здається, що НАБУ буде вже, ну, ще не телефонують, мабуть, ще не додивилися, але будуть. От і подивимось в наступній серії, що трапилось. Пане Сергію, хочу вам подякувати за це спілкування. По-перше, за відкритість, за надання інформації, за бажання викрити цих людей і за те, що ви не боїтесь. Тому що величезна кількість людей розповідає мені про злочини, але не готові самі свідчити.
Це страшна ситуація. Коли люди хочуть, щоб щось змінилося, але не готові самі. Ви готові. Вам за це повага і пошана. Сподіваюсь, що незабаром ми всі дізнаємось про те, що ви отримали статус викривача у НАБУ і можете більше не хвилюватися за свою безпеку. А нашим глядачам я хочу сказати, почекайте, буде далі. Ми ж будемо нові серії випускати, пане Сергію? Так, будемо, звісно. Дякую вам і до нових зустрічей. Па-па. Друзі, ви подивилися це відео. Далі працюйте з інформацією для того, щоб зрозуміти, що відбувається в країні, які люди керують країною, які сценарії вони вимальовують, тому що гучні заяви і красиві слова нічого не варті. Фактаж, от вартий всього. Тому дуже хочеться подивитися на реакцію. А ще не забувайте реагувати. Ваша реакція, ваша активність дуже важлива для цього каналу. Тому вподобайка зараз, негайно, підписка так само, бо буде і далі, і ви будете першими отримувати всю інформацію. Коментар на підтримку каналу і поширення, щоб і інші побачили. Дякую вам, що активні і не пасивні. І головне, дякую за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, за те, що донатите на ЗСУ, за те, що приєднуєтесь до ЗСУ, за те, що допомагаєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Ну, не Баканов з Наумом вже, ми ж за це побачили всі. А тільки ЗСУ. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе. Про те, як перші особи СБУ здавали державу, про те, як займались хабарництвом, корупційною діяльністю, про те, як після того, як людина вирішила їх викрити, людину почали дискредитувати, про те, хто замішаний ще до цього, про те, як накладали акції, на кого, за скільки, чому, а ще про щурів Баканова і Наумова. Дуже цікава серія буде і не остання. І тому сьогодні говоримо знову з Сергієм Ваганяном, який був всередині цього угруповання Наумова і Баканова, і який, до речі, пережив і замахи на життя, і переслідування, а зараз стикається з тим, що його намагаються розірвати по судах, при тому використовуючи тих людей, які всередині команди Наумова і Баканова. От про це та інше говоримо сьогодні. Сергію, вітаю. Вітаю, Руслан. Сергію, дивіться, от Баканов був запрошений деякими людьми, щоб він пояснив взагалі, що відбувається, і він стверджує, що це не його диван, це не його теніска, але голови окуляри визнає. А по-перше, то чиї це диван і теніска? Далі, чиї ж ці гроші? І головне, де все це відбувалося? Ну, по-перше, що його голова – це вже дуже великий успіх, і його команди успіх. Дивіться, у мене одне питання. Можна я задам питання, так? Давайте спочатку ви все ж таки відповісте на це запитання, а потім будемо всі. Тому що, ну от це важливо. От де цей диван знаходиться в СБУ? Диван знаходиться в центральному корпусі Центрального управління СБУ на вулиці Володимирській. Знаходиться він в певному кабінеті. Іван Геннадійович і Андрій Олегович дуже добре знають, де знаходиться цей диван. А як називається цей квадрат? Цей квадрат називається центральним. Там, де знаходиться кабінет голови Служби безпеки України. Бо він клянеться, що ніколи не було в нього такого дивану. Ну, добре. Я думаю, що цей диван вже винесли після вашої публікації зі Служби безпеки. Ну, мені відомо, що його винесли ще до того, як туди Василь Малюк заїхав, по інших причинах, але мені це відомо. А скажіть мені, будь ласка, тоді ще одне питаннячко. А Баканов, до речі, говорить все, що завгодно, але жодного разу не стверджував, що він з вами не знайомий. То знайомий, незнайомий, і що у вас за запитання до Баканова? У мене одне просте запитання. Іван Геннадійович, скажіть, будь ласка, це все дуже добре. Дискредитаційні тексти, телеграм-канали, анонімні повідомлення, погрози, тиск на суддів, невидача, до речі, незаконних рішень суду по моєму заочному арешту.
по справах, які Андрій Олегович разом з вами і з Максимом Цуцькерідзе проти мене фальсифікує. Це все дуже добре. Але у мене до вас єдине одне питання. Чи був я коли-небудь, і як часто я був в будівлях центрального апарату Служби безпеки України? Чи мав я доступ до заїзду на територію Служби безпеки України, саме на Володимирській 33? Чи мав я доступ до заїзду і заходу в так названий 33-й квадрат Служби безпеки України, де знаходилось управління внутрішньої безпеки? Також це питання можна і переадресувати вашому другу, з яким ми постійно 24/7 на зв'язку, до Андрія Олеговича Наумова. Будь ласка, дайте відповідь, так чи ні? А то всі ці ваші інсинуації і маніпуляції, і спроби по дискредитуванню мене, ну, вони виглядають якось доволі дуже смішно. По-дитячому. Да, дуже. Але давайте так, щоб може, знаєте, ми ж домовилися, що ми відео викладаємо в наступній серії, але я б все ж таки дякую вам, що ви надали деякі відео, я хочу дещо продемонструвати, тому що, ну, може, пану Баканову треба нагадати деякі моменти, а може він не пам'ятає взагалі, де знаходиться та будівля СБУ. Скажіть, будь ласка, я зараз продемонструю одне відео, а ви скажіть мені, хто там, що там, ну і далі. Олегович, я тут. Ой, ну, може навіть не пояснити такий Олегович, але де ж це було знято? Це було знято в Центральному управлінні, в Центральному головному управлінні внутрішньої безпеки України на Володимирській 33, в Центральному управлінні Служби безпеки України, у їхньому внутрішньому дворі. Наумов виходив з Toyota Land Cruiser 200, яка належала мені. Після спроби організування на нього замаху, я йому це авто, воно броньоване, я йому своє авто, так як він був моїм близьким товаришем, передав в користування, в безоплатне, в Службу безпеки України. На ньому, до речі, зараз їздить його наступник і його дуже близька людина, він у нього був заступником тоді, Євгеній Рибінський. Він зараз очолює замість Наумова це управління. Давайте ми про це поговоримо трохи пізніше, тим більше, що блок про автівки пана Наумова – це дуже цікавий блок, і в нас він є окремою темою. Але хочу повернутися до все ж таки пана Баканова. Іван Баканов, старий друзяка, однокашник Зеленського, людину, яку називали найчеснішою, найпорядочною, називав, до речі, сам Зеленський. А він стверджує, що інформація, яку ви оприлюднили, це спроба прихильників Порошенка розвалити монобільшість та змусити Зеленського здати Україну на території Росії. А скажіть, будь ласка, по-перше, ви є прихильником Порошенка? По-друге, ви намагалися здати території Росії? Дивіться, я взагалі не є нічим прихильником, крім своєї власної країни. Це по-перше. По-друге, щоб не було цих всяких маніпуляцій і там коментарів і всяких цих баклана-ботів і Наумов-ботів, я вам відповідаю на це запитання дуже чітко. Я не знайомий з президентом України колишнім Петром Олексійовичем Порошенком. З його оточенням я не знайомий. Жодних відносин з ними, ні з ким я не підтримую взагалі. Я не розумію, чому мене до нього приписують і приплітають. Мені зараз закидають якесь порохоботство і те, що я дестабілізую країну. Я розумію, що під час війни це дуже-дуже вигідна стратегія і дуже вигідний хід для того, щоб покривати мародерство, щоб покривати своїх друзів, щоб покривати один одного і розповідати, якщо хтось говорить правду, якщо хтось наводить
чіткі факти з доказами, то ця людина порохобот, або ця людина союзник Росії, або ця людина внутрішній ворог, або агент Росії. Так завтра мені скажуть, що я, може, агент Росії, що я розшатую ситуацію всередині країни. Ну, то я хочу відповісти. Послухайте. Країну, Андрій Олегович і Іван Геннадійович, здавали ви. Службу зсередини розвалювали ви своїми хабарями і всім тим, що ви робили. Кадри ви свої розставляли самостійно. Я цього не робив. Ви мене примушували платити вам данину. Ви мене примушували носити вам гроші. Ви залякували мою родину. Ви залякували мене. Ви до сих пір проти мене інкримінуєте і фальсифікуєте кримінальні справи, беручи собі в союзники навіть людей з орбіти Януковича, наближених людей до Януковича. Так хто з нас розхитує країну і розколює країну? Хто з нас робить зло для країни? Я чи ви? Я процитую ще одну фразу, яку заявив Баканов. Задум зрозумілий. Продовжити дискредитацію Верховного командувача за будь-яку ціну. Дивна ситуація. Баканова призначив Зеленський. Зеленський дав звання бригадного генерала Наумову. Зеленський зняв Баканова. Зеленський позбавив Наумова цього звання. Але не згадувати Зеленського – це дивно. Але те, що його приплетає сюди Баканов, до речі, наскільки я пам'ятаю, ви з Зеленським особисто знайомі, особисто говорили, і він давав вам особисті гарантії, що якщо все підтвердиться, то вам дадуть можливість повернутися до країни. І він сказав, і вам все поверне вам? Якось так він казав? Чи як він казав? Так, і це підтверджував ще голова Державного бюро розслідувань Сухачов, пан Сухачов. Це підтверджував працівник ДБР і довірена, дуже-дуже довірена особа, близька зі слідства Володимир Прокопенко. Це підтверджував начальник внутрішньої безпеки Державного бюро розслідувань пан Чобіток, які приїздили до мене в 22-му році до Відня брати в мене покази у справі про державну зраду Наумова та Баканова. Цікаво. І після цього, наскільки я розумію, Баканов був знятий. Правильно я так розумію? Так. І єдине, що відбулося, і це я знаю, до речі, не дуже часта ситуація, в подяку за це з вас зняли червону картку Інтерполу, але все інше не виконали. Це правда, неправда? Що відбулося тоді? Не в подяку, а згідно процесуальних норм і по закону. Розкажіть цю історію, щоб люди розуміли, що якщо людина винна, на ній залишають карту. Ніякої подяки я від них не чекав і не чекаю. Це по-перше. По-друге, мені обіцяли об'єктивне розслідування і обіцяли безперешкодне повернення в Україну для доведення своєї правоти в цій кримінальній справі проти мене, яку вони фальсифікували. Ось і все. Відбулася зустріч, на якій я чітко дав матеріали справи, дав певні матеріали для кримінального провадження, дав покази в справі про державну зраду, про корупційні діяння Наумова і Баканова. З 2022 року більше я не був допитаний ні єдиного разу. Жодного разу я не був допитаний. Але готові надати ці покази, правильно розумію? Готовий. Скажіть мені, будь Готовий ласка. далі співпрацювати зі слідством, як по цій справі, так і по справі, яку мені інкримінують. В мене ще одне запитання невеличке. Хто саме привів Службу безпеки України Наумова і Кулініча, яких обох звинувачують у держзраді? Хто ця людина? Наумова і Кулініча в Службу безпеки України привів особисто Іван Геннадійович Баканов. Особисто. Зрозуміло. Питань більше по цьому немає. Але я хочу теж те, що відповісти, бо Баканов, Ваня Баканов, сміливий хлоп з квартал 95, який просто
дивовижним рухом долі потрапив з коміків на посаду голови СБУ, зробив заяву. Він сказав, що змусити Зеленського здати території по здачі ворогові території за сприянням Ухилянта Берези. І от тут найцікавіше, тому що мені є що відповісти. Ухилянт, в той момент, коли Баканов вже звалив з України 24.02.22, я сподіваюся, ви про це розкажете взагалі, що там відбувалось, я був в Києві. Більше того, це може підтвердити величезна кількість патрульних поліцейських і навіть керівництво, з яким я тоді був і був поряд. Коли Баканов рахував бабло та займався корупцією, то я заходив тоді, був в Бахмуті. Коли Баканов ганяв собі пляшку за пляшкою італійського вина, про яке ми трохи пізніше розкажемо, то я тоді заходив разом з полком спецпризначення Сафарі в Ірпінь, і це може підтвердити величезна кількість людей. Потім Запоріжжя, Бахмут. А де був Ваня Баканов? От мені дуже цікаво. Ваня Баканов жодного разу, ця квартальська тварина, навіть не спробувала приєднатися до захисту держави. Попри це, він ще й сина свого заховав в СБУ і надав йому можливість стати лейтенантом, щоб того не мобілізували. Про це журналісти зробили дуже гарний сюжет, а все це дрібниці на фоні головного. До речі, він тоді ж давав наказ своєму заступнику голові СБУ Анатолію Садурському використовувати ДВКР СБУ для незаконного слідкування за солдатом ЗСУ Березою у 22-му році. Тоді це було, до речі, витрачені гроші. Дуже хочеться, щоб хтось розібрався, яка користь державі за те, щоб витрачали гроші на слідкування за солдатом, і хто за це відповість. Бо ресурс, люди і гроші на це витрачалися. Замість того, щоб шукати шпигунів, агентів Росії і виявляти ці мережі. Хоча мені здається, що людина, яка рахує бабло на дивані, не зацікавлена в тому, щоб заважати російським агентам. Так от, в мене до вас запитання. Я відповів, просто мені треба було це теж робити. Скажіть, будь ласка, де був Баканов в перші дні повномасштабного вторгнення, де був Наумов і що ви про це знаєте? Дивіться, Баканов з Наумовим не в перші дні повномасштабного вторгнення, а напередодні повномасштабного вторгнення. Напередодні? Напередодні, за декілька годин на 6 автомобілях перетинали державний кордон України в напрямку Європейського Союзу. На 6 автомобілях, повністю запакованих готівки. Якщо хтось хоче поговорити про це, ми можемо в наступних серіях поговорити і про це. Їх не було в країні. Ладно, менше з тим, Наумов, добре. Але Баканов, він на той час був головою Служби безпеки України. Зараз знову скажуть, що я розхитую ситуацію всередині країни. Зараз знову скажуть, що я розхитую президента Зеленського. Зараз знову скажуть, що я порохобот. Так може я агент Росії? Давайте просто відповімо на це питання самі собі. Скажіть мені, будь ласка, як вдалося повернути Баканова, ви знаєте, в Україну? Тому що те, що він виїхав, скажімо так, і ви це підтверджуєте, свідчите, говорить тільки про одне. Ухилянт і втікач у нас Ваня Баканов. Вау! Це не тільки я підтверджую. А як його повернули? Чи знаєте ви про це, чи не знаєте? Я про це не знаю. Тому що кажуть, що величезні зусилля були для цього зроблені, для того, щоб його повернути. Я про це нічого взагалі, мені про це взагалі нічого не відомо. Гаразд, а Наумов, вони потім розділилися, Наумов і Баканов, чи як? Так. Так, вони потім розділилися. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, Наумов і Баканов мають якесь відношення до здачі територій? Ви про це мені говорили особисто. Так, мають. Розкажіть, будь ласка. Вони через певну країну, ви знаєте, ні для кого не секрет, це не загальні фрази. Вони через певну країну отримали від російських спецслужб. Через яку країну, будь ласка, скажіть мені це. Через Німеччину. Так, далі. Вони отримали. Ми зараз не втягуємо сюди європейських партнерів. Ми зараз просто кажемо, що за допомогою АКСТА, так як в АКСТА є юридичні особи на території Німеччини, вони через Німеччину та через Кіпр отримали дуже круглу суму грошей за те,
щоб здати частину території України. Ні для кого не секрет, що відбувалося в перші дні війни, в перші тижні війни на території Чорнобиля. Ні для кого не секрет, як вони заходили на територію Харківської області. Ні для кого не секрет, як вони заходили на територію Миколаївської області. Ні для кого взагалі це не є секретом. Запорізька атомна станція входила в ці умови? Так. Ну, це багато що пояснює, тому що досі ніхто не може пояснити, як же так спокійно вони зайшли. І ще одне запитання. Я розумію, що після цього на мене виліється багато бруду. Вони вже почали чіпати мою родину, вони вже почали чіпати особисто мене, погрожувати, чинити тиск в судах, чинити тиск через Головне слідче управління міста Києва, чинити тиск через прокуратуру міста Києва. Вони вже це все почали робити. Я це все розумію, але це правда. Я не просто говорю, я готовий надавати докази, надавати свідчення і системно працювати, співпрацювати зі слідством. Давайте трохи повернемось к фото, щоб ви пояснили людям, які вперше дивляться в шоці, я впевнений, але хто є хто на цих фотокарточках. Скажіть мені, будь ласка, хто на цьому фото? Бо ви пригадали прізвище Акст, а багато людей навіть не знають, хто це. Поясніть от всі, хто тут знаходиться. Перший – це Володимир Бурзак. З якого боку? Зліва, справа? Зліва направо, давайте почнемо. Перший – це Володимир Бурзак. Заступник начальника управління КЗЄ, так званої економіки СБУ України, головного управління. Другий – це є кум Наумова Роман Коваль, не остання людина в антимонопольному комітеті, широкому загалу він дуже відомий. Третій, зліва направо, стоїть поруч зі мною в морквяних штанях. Це Олександр Акст, Саша Нємець, кум Наумова та його подільник і король контрабанди України. Вибачте, це з ним був він затриманий в Сербії, коли їх затримали так. З грошима і дорогоцінними каміннями? Дорогоцінними каміннями, так. Да, і до речі, в Олександра Акста чомусь виявився паспорт прикриття, виданий Службою безпеки України за керівництво Івана Баканова. Далі. І цей факт підтверджений в пресі. Щоб зараз не підміняли поняття і ніхто не розповідав, що я розхитую ситуацію і я прихильник Порошенка. Я ще раз підкреслюю, я не голосував ні за Порошенка, навіть на подив ні за Зеленського. Хоча знайомий з ним я в той час не міг фізично бути на території України. Я був за кордоном. Але знайомий багато років з ними, так? Да. Посередині там я, потім справа від мене стоїть Наумов, я думаю, що всі його впізнали. Справа від Наумова стоїть Андрій Свінцицький, який очолював експертний центр СБУ України. І останній справа стоїть це Кирило Гарник. Наумов його залишив в зоні відчудження в агентстві управління зоною відчудження. Замість себе сидіти на потоках. Це його довірена людина. Це для розуміння, наскільки ви всі мене близькі. А от на цьому фото стоять троє людей. Так, їх фотографували зі спини, але може навіть крупніше. От так. А хто ж ці люди? Я думаю, що тут все зрозуміло. І все ж таки. Посередині я, зліва Андрій Олегович, справа Іван Геннадійович. А прізвища є у цього Андрія і Івана? Андрій Олегович Наумов та Іван Геннадійович Баканов. Тож ви настільки близькі були, що от разом проводили час і нормально спілкувалися? Так. Цікаво, як же після цього Наумов і Баканов будуть розповідати, що вони з вами не знайомі? Я навіть не розумію, це дивовижно буде, але я впевнений, що тимчасова амнезія їм гарантована, бо щось мовчать і нічого не хочуть згадувати з цього приводу. А тоді я думаю, що після цього я готовий до цього, на мене виліється купа бруду, ще більше, чим зараз лється. Я до цього готовий.
Щоб закрити цю тему і перейти до наступної, скажіть мені, будь ласка, чи правда, що Наумов і Баканов мають відношення до виробництва дронів в Україні, хоча офіційно вони не є власниками компанії, і хто купує ці дрони? Волонтери? Так, це правда. Компанія Аеротех, нею керує колишній мій кум і співучасник цієї організованого злочинного групування Максим Бойко. Це їхній спільний бізнес. Купують ці дрони Міністерство оборони України, бригади, військові, волонтери. Це пан Бойко? Так, це пан Бойко. Ну от дуже так символічно стоїть, а позаду нього вірю в Україну. І схоже так, вірить, тому що попри все, що Баканов і Наумов ніде не, якби не на яких посадах, а міністерство купує. Неймовірна країна у нас. Неймовірна. Ці фотографії ви надали мені, і тобто ви підтверджуєте, що це Бойко, саме він. Так, я підтверджую, так. Він, до речі, зараз працює в державному концерні Укроборонпром. І ще раз, будь ласка, людина, яка має відношення до виробництва дронів, працює в Держоборонпромі? В Укроборонпромі, так. Феєрична історія. Щось чим далі, тим більше. Але скажіть, будь ласка, при всьому цьому ви згадали Сашу Німця, Саша Німець. Його ж називали саме так. Правильно я розумію? Да. А це людина, яка була ініціатором накладання санкцій як інструмента. Ви про це мені розповідали. Якщо можна, дуже так, більш-менш, щоб люди зрозуміли, кому, коли прийшла ідея, де, як, хто підписував оцю історію з Акстом і як він взагалі з'явився в цій історії. Бо деякі фото, які ви мені надіслали, треба спочатку пояснення. В якій самій історії? В моїй історії чи в історії з накладанням санкцій? Спочатку почнемо з санкцій. А потім як він зайшов в вашу історію. Бо щоб люди зрозуміли, чому він такий близький до Наумова і Баканова, треба зрозуміти, щоб наскільки вони поєднані бізнес з інтересами санкцій. Він дуже близька людина до Наумова. Він дуже близька людина до Баканова. Він дуже близька людина до Генеральної прокуратури України. Я не буду зараз називати прізвищ. Ці люди зі мною зараз близька навіть? Зараз? Ні. На той час. На той час, так. Да, він дуже близька людина. І підприємство «Преміум Пакет», яке було гаманцем Наумова та Баканова, воно в Україні було монополістом на так званому ринку поштових операторів. Вони завозили контрабандою всі товари широкого вжитку, починаючи від одягу, закінчуючи цигарками та кальянним табаком. Взагалі все. Навіть були і наркотичні засоби. Я вибачаюсь, мені Ігор Смілянський, очільник Укрпошти, скаржився, що він не може подолати цю проблему. Він мені казав, що він, як очільник державної компанії, нічого не може зробити, щоб перемогти контрабанду, про яку всі знали. І пояснював, що там і айфони йдуть, і все, що завгодно. Ця техніка, всі айфони в Україні, які були завезені, які продавались на території нашої держави, були завезені через підприємство «Преміум Пакет». І тоді зрозуміло, чому він не міг подолати? Бо СБУ цьому не давала зробити? Да, особисто Наумов та Баканов. І коли були якісь певні сигнали до президента України, Баканов ці всі сигнали просто нівелював взагалі. Він їх зводив на нівець. Я ж повідав, що Наумов ефективний правоохоронний менеджер. Я неодноразово був свідком таких розмов між Наумовим та директором, як називав Наумов Баканова поза очі. Скажіть мені, будь ласка, наскільки я розумію,
саме АКС запропонував накладання санкцій. Що він хотів цим досягнути? Боровся з ворогами України, переслідував російські сліди. Навіщо це йому треба було? Дивіться, ситуація дуже проста. Ніхто не міг перемогти, так як вам розповідав пан Смілянський, преміум пакет цього поштового оператора, тому що вони завозили на територію України великі вантажі, дроблячи їх на фізичні особи. Навіть на фізичні особи, їх розмитнюючи, немовби, які були вже мертві, які вже ніколи, яких не було в живих, яких не існувало. Просто в них була така схема. На цій схемі держава наша недоотримала мільярди гривень офіційних платежів в бюджет. Ці всі кошти осідали в кишенях АКСТа і керівництва Служби безпеки України на той час. Як саме виглядав момент? Мотивація АКСТа в цьому питанні була дуже простою. Деякі гравці ринку контрабандного били на сполох, і деякі брокерські підприємства, брокерські компанії били на сполох і сигналізували. І в засобах масової інформації, і проводили там, є журналістські розслідування про те, що АКС – це є гаманець Наумова та Баканова. Намагалися достукатися до Офісу Президента України, до самого Президента України, до Служби безпеки України, до правоохоронних органів, до прокуратури. Але це все було марною тратою часу. АКС розумів, що конкуренти, так звані, на нього наступають, і він запропонував це на Офісі при зустрічі з Наумовим, ввести проти цих всіх людей санкції. Мотивуючи це тим, до Наумова, не до Баканова, саме до Наумова. До Наумова, для того, щоб той переадресував цю інформацію Баканову, щоб він з ним це узгодив. А всі санкції були написані у АКСТа на Офісі. Всі санкції, метою яких була мотивація АКСТа, яку він висловив Наумову, що забрати величезну долю ринка і стати монополістом в контрабандній системі України, в контрабандному напрямку, в контрабандному русі України. Мотивація була дуже простою, щоб у них було більше грошей, більша доля ринку, і щоб все їхало через нього. А там хтось, окрім грошей, про щось думав? Ні про що не думали. До речі, на той час начальник 4-го управління СБУ України, контрабандного управління Артемій Капелюха, це була людина повністю АКСТа. Потім став замість Капелюхи начальником 4-го управління Володимир, я не можу згадати зараз прізвище. Це також була людина з оточення АКСТу. Він у нього сидів на Офісі, у нього прямо на Офісі сидів. Він не сидів в Службі безпеки України, в нього там було робоче місце, але він там не перебував. Він перебував на своєму робочому місці в так званому бек-офісі АКСТа, до якого приїздили всі люди, всі підприємці, всі люди, які хотіли щось завести в Україну. Яким штучно створювалися проблеми, вони йшли всі до АКСТа на поклін. Я правильно розумію, що контрабандист Олександр Акст мав настільки великий вплив, що ставив на посаду голови відділу, який бореться з контрабандою, свою людину? Так. Друзі, у Сергія щось з інтернетом, зараз він повернеться, але в мене до вас прохання. Будь ласка, не забувайте реагувати і писати, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть ваші думки, це важливо, і напишіть головне, що з цим робити далі. Ну, бо поки НАБУ і САП мовчить і вичікує чогось, поки СБУ під контролем Офісу Президента, ДБР там саме,
то як добитися якоїсь реакції і зміни ситуації? Ну і покарання винних. А головне, що Сергій готовий надати всю інформацію, докази, аудіо, фото, відеофіксацію всіх цих злочинів і багато чого ще, і надати це як покази і стати викривачем. Щось у нас правоохоронна система трохи саботує або буксує, поки не зрозуміло. Сподіваюсь, просто ще не подивилися цей ефір. Подивляться. А вам прошу, не забувайте бути активними. Зараз поставте вподобайку. Для того, щоб не пропустити наступний ефір, підпишіться і натисніть на дзвоник, тоді вам нагадає, коли вийде наступне відео. Також поширте відео, бо інші теж повинні знати про це. І не забувайте коментувати. До речі, напишіть, звідки ви дивитесь. Це теж дуже важливо. Ну і що ви думаєте з цього приводу? Дякую, що ви активні і не пасиві. Сергій повертається. Нарешті Сергій з нами. Сергію, ви сказали так, АКС ставив людину на посаду. Вплив неймовірний. Хотіли заробляти бабло. І в мене тоді запитання до вас, бо ви мені надали деякі цікаві фото скринів. Я покажу зараз. Скажіть, будь ласка, що це таке? Воно від 15 квітня 2021 року. Тут перелік людей. Далі ще один такий перелік. Далі йде. І потім в кінці написано «Нікому не показувай». Написано Саша от АО. Це хто такий? Це Олександр Акст. Він у мене так був підписаний в телефоні. Він надіслав мені список, вихваляючись. Да, всі думаю, вся країна знає його номер телефону для тих, хто, так би мовити, в темі. Всі люди знають його номер телефону. Вихваляючись переді мною, що він цих людей, або деяких з них, буде вносити в список, що він це продавив. Я не зрозумів ніякого логічного навантаження, суттєвого навантаження, в чому суть до мене, я взагалі не розумів. Але що хочу я вам сказати, зазначити, підкреслити, деякі телеграм-канали і деякі особистості, поважні доволі такі особистості з ім'ям, виклали неправдиву інформацію. Я надіюся, що їх ввели в оману про те, що я маю відношення до декількох із людей з того списку. Я взагалі навіть цих людей не знаю. Я їх ніколи взагалі в житті не бачив. Не дивлячись вже на якесь спілкування або якусь дотичність мою до цих людей. Взагалі не розумію. Чесно, мені не зрозуміла якась така тактика захисту у так званих провладних зараз людей на чолі з Іваном Бакановим, з Андрієм Наумовим, з Офісом Президента. Намагаються мене замирати, що я топорохобот, то маю дотичність до деяких людей з того списку. Для мене це взагалі не зрозуміло. Правда, взагалі не зрозуміло. А мені цікаво інше. Дивіться, була інформація, що ви теж, дехто там почали писати, ви кинули олігарха Єрмолаєва, до речі, на якого були накладені санкції. Скажіть, будь ласка, перше, кидали, не кидали Єрмолаєва? Друге, як ви пов'язані з Єрмолаєвим? І третє, а хто накладав санкції на Єрмолаєва? Бо ви надали ще і таку цікаву інформацію. Це яка стежка, на базі якої потім СБУ вносила санкції. Розкажіть, будь ласка, цей кейс. І як взагалі пов'язаний Єрмолаєв, Акст? Цікаво? Дивіться, по-перше, якщо вірити всім і тому, що фальсифікують і пишуть в кримінальних справах проти мене, якщо вірити всім тим, хто розповідає, розганяє ці наративи, що я там якийсь шахрай, чи ще хтось там, що я нечесна людина, що я когось кинув. Перше, я відповідаю чітко, на відміну від людей, схожих на Івана Баканова. Я нікого не кидав, я нікого не обманював. Якби в мене, продовжуючи мою думку, було стільки грошей, скільки вони розповідають в мене, там то 40 мільйонів доларів, то 60, то 200 мільйонів доларів. У мене одне просте питання. Навіщо я би хотів повертатися на Україну? Я б собі жив би десь би за кордоном, правильно?
Навіщо мені тоді доводити справедливість? Навіщо мені тоді боротися за щось? Ну, в мене просто просте питання. І дуже просте питання, так, у вигляді порівняння. В мене було щось, його не стало. Але воно з'явилося в інших осіб. В таких осіб, як Бойко, в таких осіб, як Чебан, в таких осіб, як Афанасьєв. Про них ми можемо поговорити, якщо ви дозволите, трохи пізніше. І в їхніх союзників. Це все дуже велика корупційна гідра і організоване злочинне угрупування. Я вже казав раніше, якщо чесно, ваша історія варта уваги більше, ніж мого каналу. Я вважаю, що ваша історія варта уваги Нетфліксу, бо може зняти серіал і не один сезон, і не два. І це буде покруче, ніж «Наркос», який виходив на Нетфліксі. Ну, що я можу сказати? Повертаючись до Єрмолаєва. Так, про Єрмолаєва. Повертаючись до Єрмолаєва. Санкції на Єрмолаєва. Хто накладав, як відтермінували, що за це хотіли, ну і далі. І, до речі, давайте по черзі. Розказуйте. І хто такий Єрмолаєв? Почав. Вадим Єрмолаєв – це достатньо відомий український бізнесмен, який входить до олігархічних тіл. У мене з ним було партнерство по продажу сільськогосподарських культур на його елеватори. В мене з ним були тісні взаємовідносини. З приводу санкцій. Якщо санкції проти контрабандистів це було розчищання ринку під Акста і для Акста, то санкції проти таких людей, як Єрмолаєв, це був їхній заробіток. На основі тежки, яку готувала і інформації, підґрунтя, і подавала СБУ України на Раду національної безпеки і оборони, вводилися або не вводилися санкції. Вони підготували всі матеріали, один аркуш паперу і один аркуш з цих матеріалів ви бачили, я його надав, я тільки що продемонстрували. Вони виріжете це потім, хорошо. Вони підготували ці матеріали. Сергію, не треба вирізати. Повірте, люди не дурні, всі все розуміють. І те, що ви хвилюєтесь, і те, що вони на вас тиснуть, і те, що вони вас пресують, ми все це бачимо. Я вам більше скажу. Після першого відео мені написало багато людей. Я думаю, пускаю цю колбасу. Написали люди. Він не побоявся. Він не святий 100%, але він не побоявся. Всі інші теж не святі, але чомусь не йдуть. Тому розкажіть, будь ласка, все, що є. Це важливо. Бо якщо ви не почнете говорити, повірте, краще не стане. Добре, на основі цієї тежки повинні були ввестися санкції, там були всі підстави, в ній викладені всі підстави для введення санкцій проти групи Алєф і проти самого Єрмолаєва, і проти його оточення. Всі знають, що таке санкції, це блокування активів, не змога ними розпоряджатися там напротягом 3 років. А може я зачитаю трохи з цієї тежки? Це теж важливо, ну, щоб люди розуміли, що там взагалі є. Бо дехто в нас не розуміє, як взагалі вона формується, ця тежечка. А вона дуже цікава. Корпорація Аліф, торгівельна виробнича корпорація Аліф, код такий-то, місто Дніпро, заснована в 95-му році. Засновник та голова Ради корпорації Єрмолаєв Вадим Володимирович. Основними напрямками роботи корпорації являються виробництво будівельних матеріалів, девелопмент нерухомості, аграрний бізнес. Група також представлена на фінансовому ринку, банківські послуги, конвертаційні центри. Це пише Тежка НАБУ, Тежка СБУ. Конвертаційні до складу входять. Перелік. В 2006 році група Аліф здійснила рейдерське захоплення ДП «Нікопольський трубний завод». В 2012 році компанія ТОВ ВКФ «Укрсельхозпром» придбала естонський банк Марфін Популяр Банк, який корпорація в подальшому використовує для виводу валюти до офшорних юрисдикцій. Наразі НАБУ проводить досудове розслідування у відповідних кримінальних провадженнях. Зокрема, наявна інформація щодо виведення через банк цю установу близько 205 мільйонів євро. У 2014 році Національним банком України проведено тимчасову адміністрацію до підконтрольної групи ПАТ «Актабанк»
яка в подальшому виявила масштабну схему виводу банківських установ грошових коштів на суму понад 1 мільярд доларів США. Підконтрольна група ПАТ Альф Віналь наразі здійснює господарську діяльність на тимчасово окупованій республіці Крим. І це тільки перша частина. Далі можете розказувати. На основі цієї інформації Вадима Єрмолаєва та всю його групу повинні були внести в санкції РНБО. Він Наумову передав 5 мільйонів доларів кешем та купив Наумову і Баканову 2 квартири в будинку біля Маріїнського парку, біля Міністерства охорони здоров'я, там, де квартира славнозвісного Міндіча. Всі знають цей будинок. Так, і що було далі? Далі Вадим Єрмолаєв не потрапив до санкційного списку. Безкоштовно? Ні, я ж вам кажу, він заплатив 5 мільйонів доларів Наумову та Баканову готівкою. Кошти були передані в моїй присутності. А ви пам'ятаєте, коли це було приблизно хоч би? Це було навесні 2021 року. Так, дякую. І купив 2 квартири на людей Наумова та на людей Баканова. Документи я вам надав. Так. В будинку біля а Маріїнського парку, там, де проживав славнозвісний пан Міндіч, біля Міністерства охорони здоров'я. Всі знають цей будинок. Так. А в мене ще одне уточнене запитання. Після цього які стосунки були у Баканова, Наумова і Єрмолаєва, коли він відкупився? В них були дуже тісні стосунки. В них почалася дуже тісна співпраця на всіх напрямках. Ні для кого не секрет, що олігарха Єрмолаєва син в Україні займається так званими кол-центрами. Ні для кого не секрет. Щомісяця від Артура Єрмолаєва Андрій Наумов отримав певну неправомірну грошову вигоду, грошову винагороду в різному розмірі. Якщо були якісь проблеми в так званих цих шахрайських кол-центрах, то Наумов реагував і давав команду начальникам обласних територіальних місцевих управлінь СБУ просто його не чіпати. Наприклад, як тут? Да, наприклад, як тут, да. Це відбулося 20 липня. А який рік, вибачте? 2021. Теж 21. Тож вже тоді було відомо, хто займається кол-центрами, хто чим займається. До речі, а це правда, що молодшого Єрмолаєва затримали за ці справи на Кіпрі? Так, правда, наскільки пишуть ЗМІ. Зрозуміло. Я мене не можу підтвердити, тому що я не спілкуюся. Але потім ви пересіклися все ж таки в житті з Єрмолаєвою, далі якось там ви працювали з ним, наскільки я розумію, ви саме казали. І ми до того працювали, і я його познайомив із Наумовим, і з Бакановим, і його сина. Так. Ми до того працювали, і я їх познайомив, так. Потім у вас була ідея спільного порту, так чи ні? Так. І що далі? Да, це оглядини земельної ділянки під будівництво порту. Ну, як ви всі знаєте, він зараз будує на цій земельній ділянці порт, ввівши собі в засновники людину з оточення керівника Офісу президента на той час, Андрія Єрмака. На той час, не на теперішній. Але ж Єрмак вже ніхто, він не є членом, не є очільником Офісу президента. Чи допоможе йому його людина в складі там керівництва? Чи Час покаже. Час покаже. Гаразд, але це не єдина історія. Є історія про земельні ділянки з Єрмолаєвим. Що це за історія? Так, це через Наумова та Баканова особисто. Фальсифікуючи кримінальні справи проти тодішнього очільника президента Аграрної академії наук проти Гадзала під тиском кримінального переслідування, вони виділяли земельні ділянки Єрмолаєву для будівництва котеджного містечка під Києвом.
ця земельна ділянка була власністю держави та входила до складу Національної академії наук України, до так званого їхнього земельного банку. Скажіть мені, будь ласка, історія з народним депутатом від «Слуг народу» Гунько, якого взяли на хабарів 150 тисяч, який він вимагав за право надати землю аграрної академії, це з того ж кейса? Ні. Це просто дерибанили, просто землю аграрки дерибанили по повній. Так, да, але це не цей кейс. Що було далі? Далі у вас відбувся конфлікт з... до речі, вибачте, я не можу не запитати це, бо підписники запитують і просять відповіді. Чи був в схемі очільник РНБО Данілов? Бо санкції без нього могли чи не могли? І в мене нема відповіді, я, до речі, не запитував вас про це. Тому зараз хочу, щоб ви сказали. Він співпрацював з Наумовим і Бакановим, чи був долі в темі, чи він якраз був просто тою людиною, яка підписувала на подання президенту? Дивіться, наскільки я розумію, в нього не було спілкування з Наумовим і з Бакановим, наскільки я розумію. Саме по цьому. Тому що якби в них було спілкування, я думаю, що набагато би більше людей, і Акст, і Наумов, і Баканов, вони б ті списки подавали, і РНБО б приймало їх. І вносило б до санкційного списку. Мені про це сказати взагалі нічого, тому що мені це невідомо. Але потім відбувся конфлікт. І більше того, Наумова тоді зняли. Що було далі? Історія вашого переслідування з боку цієї злочинної групи. Дивіться, і до чого тут Єрмолаєв, до чого тут Акст? Взагалі все, що відбувалося. Дивіться, ні на що взагалі це не вплинуло в плані впливу Наумова на правоохоронну систему України, коли його зняли. Він як керував Службою безпеки України до того, як його зняли, так і керував після. Він просто лише переїхав з кабінету начальника ВБ СБУ України до іншого кабінету поруч з Іваном Геннадійовичем Бакановим. До речі, до того самого кабінету, де знаходився той білий диван. І навіть не будучи очільником внутрішньої служби безпеки, він приймав рішення і керував процесом? Так. Назначав, призначав людей, звільняв людей, всіма внутрішніми процесами опікувався. Звісно, що сфера впливу його була, це по більшій мірі це контрабанда. Скажіть, будь ласка, зараз нема ані Баканова, ані Наумова в СБУ. Чи є люди Наумова і Баканова, ви їх називаєте щури, Баканова і Наумова, сьогодні в системі? Чи майже всю систему вже вичистили? Чи всю вичистили? Ні, є люди в системі Служби безпеки України, в системі суддівства, в системі Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції. Є люди, з якими вони тісно співпрацюють, і є люди, які вірою і правдою служать до сих пір і мають партнерські відносини, грошові відносини з ними. Наприклад, Служба безпеки України. Хто ці люди? Наприклад, Служба безпеки України – це очільник Одеського управління Служби безпеки України, Головного управління Одеської області Служби безпеки України – це Віктор Доровський. Зараз почнуть на мене лити багато хейту, що, як вчора написали, що я торпеда малюка в якихось зведенні рахунках між Малюком і Доровським. Дивіться, взагалі я недотичний щодо однієї людини, щодо другої людини. Почекайте, ви ж там були торпедою тільки що Порошенка і Кремля. Ви вже і торпеда Малюка? Ви забагато торпеди на всіх? Так, я вже і торпеда Малюка. Чекаємо інше. Чекаємо на те, що все це сталося для того, щоб відволікти від скандалу навколо Юлії Володимирівни. Бо інших варіантів я ще не бачу. Ну і, до речі, ще, думаю, Трамп вами намагається відволікти від Гренландії. Бо коли люди хочуть щось виправдати, вони вигадують найнеймовірніші історії. Наприклад, що ви чиясь торпеда. Але ще раз кажу, нагадую всім, Сергій Ваганян готовий надати докази і покази, як свідок і викривач НАБУ і САП.
Ви це підтверджуєте? Підтверджую. На сьогоднішній момент чи були намагання цих двох структур з вами зв'язатися? Жодного намагання. Але я дуже добре знаю, що є інші історії. І ми, до речі, поговоримо про них і про тих людей, які є людьми є людьми Наумова і Баканова сьогодні. Хто стоїть на яких посадах, хто чим займається. Ми це будемо говорити в наступних серіях. Але сьогодні я все ж хотів почути вашу історію про те, як вас наздоганяли і що використовували. І до чого тут АКСТ і всі інші. Так, повернемося до конфлікту, до передостаннього питання, яке ви мені задали. Коли з мене не зміг Наумов отримати $20 мільйонів, але це було лише прецедент. Нагадайте, за що саме? Нагадайте просто людям. Да, $20 мільйонів він з мене вимагав в присутності Вадима Єрмолаєва за те, що мене з дня на день призначать головою Одеської обласної адміністрації. Це було в серпні 2021 року. Я відмовився, і в цій розмові я сказав, що в мене немає таких готівкових коштів. Він сказав, що в тебе на $44 мільйони є зернових об'ємів. Будь ласка, перепиши їх або фізично завези на структури аграрної корпорації ЛФ до Вадима Єрмолаєва. А Вадим Єрмолаєв розрахується зі мною, я розрахуюсь з директором, так він називав Баканова, і таке інше. Потім почалося політичне переслідування. Він попередив, що жодна країна Європи мене не врятує. Він попередив, що будуть до мене застосовані нестандартні, стандартні методи, про які я дуже добре обізнаний. І почалася ця політична історія. Чому я називаю політично? Тому що без певного політичного впливу і Офісу Президента України і Служби безпеки України вона б не відбулася. Я після замаху був вимушений покинути територію України 16 вересня 2021 року, а в 10-х числах через місяць відбулася історія, що начебто я винен кошти громадянину України деякому Гринько, який, як потім з'ясувалося через 3 роки, входив в орбіту впливу і керував підприємством Герман Логістик в орбіту Олександра Акста. До цього підприємства також були застосовані санкції Ради національної безпеки та оборони України. І що начебто я цієї людини взяв борг $5 мільйонів. Там дуже цікавий допит, я думаю, що ви його публікуєте, він не пам'ятає взагалі нічого. Можна я все ж таки, вибачте, що переб'ю вас, я зачитаю, бо це дуже цікаво. Я відверто скажу, скажімо так, дуже стисло перед тим, як я процитую, бо це дійсно неймовірно. Пан Гунько каже, що він не знає, хто такий Ваганян, не знає, де він живе, не знає, чим володіє, не знає, які активи, але спокійно передає йому $5 мільйонів. Хоча спочатку 300 тисяч і те ж саме, просто панікічка така. Я можу зачитати, ви ж не проти, щоб я це вивів на екран і зачитав, бо це, це феєрично, відверто феєрично. А найцікавіше в цій ситуації, і це, до речі, мене здивувало, що це сприймається як, навіть не доказ, а підґрунтя для того, щоб потім вас наздоганяти. Зараз я це виведу, і наші глядачі теж зможуть цим насолодитися під мою начитку. Будь ласка. Хтось може читати так, а я зачитаю вголос. Після знайомства з Ваганяном Сергієм останній позиціонував себе як особа, яка займається бізнесом в агросекторі, а саме займається купівлею-продажем агросировини, зернових культур, та на цьому отримує прибуток. Після знайомства з Ваганяном ми доволі часто бачились інколи з причини, що останньому була необхідна деяка консультація у митній справі, інколи тому, що перебували просто в компаніях спільних знайомих. Зустрілися і останнім на вулиці, і в ресторанах, і торговельних центрах, як Києва, так і Одеси. Далі на увага, це супер. Де саме живе Ваганян Сергій, мені невідомо, знаю тільки, що десь в місті Одеса. Де конкретно, мені невідомо. Київські адреси Ваганяна мені невідомі. Склад сім'ї Ваганяна Сергія мені невідомий. Знаю тільки що про те, що влітку 21-го він одружився. Ім'я дружини мені невідомо. Чи є в нього діти, я не знаю. Майже кожного разу під час зустрічі Ваганяна Сергія супроводжували охоронці та окремий автомобіль супроводження. В користуванні у Ваганяна Сергія був автомобіль Range Rover темного матового кольору. На державних номерний знак не звертав увагу.
охорона Ваганяна Сергія пересувалася на якомусь мікроавтобусі, якому саме я не запам'ятав, так як не звертав особливої уваги. Інколи Ваганян Сергій для власного пересування по місту використовував автомобіль Mercedes Геленцваген, номерного знаку якого я також не запам'ятав. Хто входив до найближчого оточення Ваганяна Сергія, мені невідомо. Хто був десь офіційно працевлаштований чи входив до числа посадово-засновницьких складу юридичних осіб, мені невідомо. Чи перебувало у власності Ваганяна нерухомість, транспортні засоби, літаки, плавзасоби, техніки, невідомо. Також я не володію інформацією з приводу відкритих Ваганяном банківських рахунків. Це так, для зрозуміння. Але, так, приблизно в квітні-травні 21-го року, точну дату та місце зустрічі не пам'ятаю. Дату не пам'ятаю, місце не пам'ятаю. Шедевр. Я зустрівся з Ваганяном Сергієм, та останній запропонував мені заробити грошей. Ваганян пояснив, що йому потрібні кошти від мене в розмірі $300 тисяч, які він використає на купівлю якоїсь агропродукції, якої невідомо. Потім, що агропродукцію перепродадуть з націнкою, отримує прибуток. Ніяких доказів не потрібно, все це не займе не більше місяця та відразу поверне мені кошти з 30% наваром. Це повинна була купуватись продукція. Що саме за продукція? Хто був задіяний до купівлі-продажу, хто куди та звідки там був транспортували тому продукцію, за рахунок яких самих сил має відбутися такі операції, я не знав і не цікавився. Тому я погодився, оскільки довірився Ваганяну Сергію, та в мене були вільні кошти. Потім, де саме, я не знаю, також не пам'ятаю, і місце, і дату, і осіб неможливо було присутнім приблизно в травні 21-го року, я зустрівся з Ваганяном. Слушайте, Сергій, я вибачаюсь, я ще зараз дочитаю просто, а так часто буває, що до вас підходять люди і кажуть: Сергію, не знаю, хто ви, звідки, чим можете довести, але от давайте я вам навдам грошей, а ви мені допоможете. У вас таке системно, це така довіра до вас у людей просто, чи як? Без коментарів. Гаразд. Для мене це взагалі сюрреалізм, тому що я слідство 4,5 роки переконую, і я, і мої захисники, ми просимо: надайте, будь ласка, трафіки мого мобільного телефону. Чи був я колись в одному місці з паном Гринько? Перше. По-друге, якщо ви розповідаєте, що я був на зустрічах постійно, без свого мобільного телефону з паном Гриньком, будь ласка, у мене була офіційна державна охорона. Візьміть їхні трафіки, хто був тоді на зміні, і складіть, перевірте, чи були ми в одному тому ж самому місці, чи ні. І третє, саме головне, допитайте когось, окрім Бойка, Гринька і ще осіб, яким ви дали вказівки проти мене фальсифікувати цю кримінальну справу. Просто. І все. Давайте я дочитаю, бо це того варто. Воно там просто шедевр. Далі просто суми йдуть карколомні. Читаю. Ваганян передав взяті в мене $300 тисяч США та $90 тисяч США додатково, що було оговорено відсотками та користуванням моїм коштами. Після цього, приблизно в кінці липня 2021 року, Ваганян Сергій знову зателефонував мені та попросив про зустріч. Зустрівшись з ним десь в центрі Києва, конкретну дату та місце вказати не можу, так як не пам'ятаю. Не пам'ятаю ні місце, ні дати, ні час, ні те, чи був хтось присутній під час зустрічі. Та під час даної зустрічі Ваганян Сергій сказав, що в нього якась проблема з навантаженою баржею, що знаходиться десь біля порту, чи то в Одесі, чи то в Миколаєві, яка навантажена зерном кукурузи, та йому потрібні кошти, щоб завантажити та придбати це зерно. Знову ж таки, деталі угоди не з'ясував. Ваганян Сергію потрібно було трохи більше $5-8 мільйонів США, та він попросив мене йому позичити під відсоток в 30% в будь-якому випадку, незалежно від строку повернення коштів. Я сказав, що подумав, що я вирішив, що це гарна ідея виручити товариша Ваганяна Сергія в ситуації, яка складалася, та ще підзаробити грошей, так як в мене якраз було вільних $5 мільйонів, що на той час і були приблизно $5 925 США. Неймовірно, нічого не пам'ятає, а суму і курс пам'ятає ідеально. Я подумав та погодився, так як причин не довіряти Ваганяну Сергію в мене не було. Я повірив останньому та був впевненим в його порядності. Так, після цього кілька разів
покидав, так після цього я кілька разів покидав межі України в робочих справах. Та серпня спершу в Україні був всього кілька днів конкретно. В період 19 серпня сім'єю був на відпочинку на Кіпрі. Так, в телефонному режимі Ваганян сказав мені, що кошти будуть йому потрібні до 19 числа, і в цей час я був за межами України, а тому я розпорядився зайнятися питанням передачі коштів моєму помічнику Харішину Михайлу Мироновичу і водієву ситнику Миколу Володимировичу. Так, кошти зберігалися в депозитарі ля-ля-ля. Мене питання, от що це все таке? На цьому ґрунтується, бо найцікавіше, що ви потім звернулися самі ж до суду і отримали от таке. Що це таке? Постанову про визнання вас потерпілим в цій справі. Так. То, що ми бачимо. Так, це постанова про визнання мене потерпілим, про долучення до матеріалів справи кримінального провадження проти Гринька. Почекайте, так ви ж обвинувачені в тому, що шахрайстві, ви ж забрали гроші. А як же ви стали потерпілим по цій справі? Так, я потерпілий в тому, що група осіб, організоване злочинне угрупування, шляхом підробки офіційного документу від мого імені намагалася заволодіти моїм майном мені належним та моїми грошовими коштами. Вони мене обвинуватили в тому, що цей документ є мій, і в тому, що я шахрай. Слідство з'ясувало, що тут є склад злочину. Зараз ведеться слідство. Я приймаю участі в допитах. Уже було 3 допита у слідчого по відеоконференції. Як потерпілий. Гринька до сих пір допитати ніхто не може. Але взамін на те, коли я став потерпілий, після 4 років боротьби, на мене відкрили ще одне кримінальне провадження і дали мені підозру в тому, що я групі осіб, Чебану і Афанасьєву, до речі, Афанасьєва Олега зараз судять в Миколаєві, проте за тим фактом, що він у деякої аграрної бізнесменки, до речі, прізвище, не зовсім пам'ятаю, Сольської начебто, вкрав зерно, це вже встановлений факт, на $900 тисяч і сказав, що в його склад прилетіла бомба. Зараз проти нього йде кримінальне провадження і вже йдуть суди. Так от, по цьому факту, що я в них і в їхнього директора Галиченка, до речі, якого я ніколи в житті не бачив, але ця людина стверджує, що я їй винен ще $22 мільйони. Ці люди, все організоване злочинне угрупування, шукають фунтів, щоб їм самим не відповідати, і зобов'язують цих фунтів, тиснуть на них, давати проти мене неправдиві покази. Слідство під керівництвом начальника головного управління слідчого Національної поліції України, Міністерства внутрішніх справ Максима Цуцкерідзе вносить і фальсифікує проти мене кримінальні провадження. Проводять обшуки у моїх родичів, у моїх колишніх родичів, у моєї колишньої тещі, у мого колишнього тестя, у моєї колишньої дружини. Б'ють їх на цих обшуках, залякують, не дають визвати швидку. Потім призупиняють слідство. Це було в листопаді. Вручають мені підозру, призупиняють слідство. Моїм адвокатам не дають в цьому слідстві допитатися разом зі мною на відеоконференції. Хоча в справі, де я потерпілий, я комунікую зі слідством, ні від кого не ховаюся, на кожний запит відповідаю, даю інформацію, приймаю участь в слідчих діях. А тут вони відхиляють мені відеодопити і призупиняють слідство і йдуть в Солом'янський районний суд міста Києва, чи в Голосіївський районний суд міста Києва, по місцю знаходження Головного слідчого управління міста Києва, до речі, зі слідчим Роману Греку, ідуть і обирають мені міру запобіжного заходу з безоплатним адвокатом, не включаючи мене по відеоконференції, хоча я хотів приймати участь в засіданні. Сьогодні, коли мій адвокат законний прийшов в Голосіївський районний суд міста Києва, то працівники суду йому перешкоджали забрати моє рішення суду про обранню мені міри запобіжного заходу, для того, щоб не дати можливість мені написати апеляцію.
В мене є відеодокази. Мені адвокат прислав відео, він їх зафіксував на відео, що вони кажуть, щоб ми не були такими розумними, що в них є команда зверху, що вони не будуть мені давати можливості захищатися. Тобто йде свавілля і йде методичне політичне переслідування. Вони собі в союзники і в співучасники взяли ще одну людину, родича одного з керівних, одного з Міністерства доходів і зборів Клименка за часів Януковича, його кума взяли собі, який дзвонить, погрожує свідкам, просить їх надати правдиві покази, в лапках, правильні покази проти мене. В мене є записи цих всіх розмов. В мене є записи розмов, на яких він стверджує, ця людина стверджує, що по мені дав команду бігти і рвати мене і моє оточення саме пан, Генеральний прокурор України Руслан Андрійович Кравченко. Я впевнений. Це зараз прокурором, вибачте, зараз. Це ж зараз, це не минулий. Так, зараз. Я впевнений в порядності Генерального прокурора України і впевнений, що він не має відношення до рейдера, до шахрая, до екс-керівника податкової міліції міста Києва, пана Ігоря Володимировича Скорохода. Тому що він погрожує, вимагає кошти у мого оточення, вимагає кошти у мене за те, щоб зам'яти цю кримінальну справу. Розповсюджує проти мене та моєї колишньої дружини та моєї сім'ї, розповсюджує всяку чорнуху, замовляє і платить за це кошти. Конкретно він є членом організованого злочинного групування. Я звертаюся до НАБУ та НАЗК. Будь ласка, перевірте діяльність цього даного персонажу. Погляньте на його декларацію, в якій дуже-дуже багато коштовного майна. І нехай українське суспільство задасть одне єдине питання. Чи може бути у чиновника його калібру лише годинників більш ніж на 2 мільйони доларів? Ось вам і все. Далі нехай оцінку цьому всьому дає слідство. Якщо потрібно, я можу продемонструвати запис, де він своїм голосом каже, я знаю, я все це пам'ятаю, я чув. Команду по мені дав особисто Руслан Андрійович Кравченко, він з ним в доброму контакті, і все те, що відбувається, він все контролює. А людям розповідає, що те, що в них вилучили кошти, автомобілі, були обшуки, це лише початок. Сергію, я хочу сказати так, давайте на цю серію зробимо фіналом, це буде фінал. Але головне в цій історії, ми ж будемо далі знімати відео, я правильно розумію? Так, ми будемо і далі ви надасте вже і відео, і додаткові факти, так, і так. історії про автівки, які належать Наумову, про вино, і там про багато чого буде для Баканова, там буде багато чого, я правильно розумію? Так, і день народження Баканова там буде. Почекайте, я знаю це, я тому кажу. Я хочу, щоб це така затравка для наших глядачів, щоб саме вони розуміли, що відбувається, і ми чекаємо на реакцію НАБУ і САП. Я щиро вірю, що просто дуже велике завантаження сьогодні не дають можливість антикорупційним До речі, органам тільки що, прокоментувати. вибачте, що я вас переб'ю. До речі, тільки що в засобах масової інформації України поширюється новина, що НАБУ та САП зареєстрували кримінальне провадження проти Наумова та Баканова по фактам, викладених в моєму попередньому інтерв'ю вам. Я вам знаю, дуже але дякую, головне, Борислав, що за ти сміливість. Дуже дякую вам за сміливість. Я вам дуже дякую за те, що ви людина, яка пішла на цей крок, щоб мене вислухати, яка не побоялася цього. Тому що ви знаєте, які в них методи. Ви знаєте, які в них методи залякування, ви знаєте, які в них методи чорного піару, ви знаєте, які в них методи втягування в цю всю історію жінок. Вам же відмовляли інше. Вам же відмовляли, казали, що ні. Так, мені відмовляли. Тому що не хотіли мати справу
з Офісом президента, не хотіли мати справу з керівництвом СБУ, не хотіли справу мати особисто з паном Наумовим та Бакановим, тому що в них дуже-дуже багато людей залишилися в правоохоронній системі, які вірою, правдою служать їм. Пане Сергію, я хочу вам ще раз подякувати. Скажу більше того, я вже поговорив зі своїми колегами в ПАРЄ і Ради Європи, не з української делегації, і привернув увагу до безпеки вашої, до своєї, тому це під особистим контролем наших європейських друзів. Але що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати дякую, що ви готові розповідати. Ми побачили з вами. Незабаром наші глядачі побачать нову серію. А ще я хочу сказати одну річ. Пан Зеленський вас добре знає. І знає до того моменту, як він став президентом. Хоча ми всі президенти, ми ж пам'ятаємо. У Володимира Олександровича зараз багато часу він зустрічається з багатьма. Я сподіваюся, що наступна зустріч президента, який знає вас і вже з вами неодноразово спілкувався, навіть коли був президентом, буде не з якимось чарівним альфом, а з Сергієм Ваганяном, якого він захоче вислушати і виправити ситуацію в країні, якщо він справді хоче виправити. Вам дякую, тримайтесь і до наступного ефіру. Дякую вам, Борислав. До наступного ефіру. Друзі, я хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь це і робите висновки. Робіть їх самостійно. Використовуючи критичне мислення, вміння аналізувати, робіть ці висновки. Але головне, чому я роблю ці ефіри? Для того, що я перевіряю завжди інформацію, спілкуюсь з людьми, перевіряю все, складаю. Якщо пазл складається, виношу це на загал. Так от цей пазл склався. Більше того, я хочу, щоб ситуація була виправлена. І люди, які причетні до тотальної корупції і до зради України, були покарані. Навіть якщо це найближче оточення Зеленського, його старі друзяки. Неважливо, вони повинні бути покарані. Тому уважно слідкуйте за тим, що буде далі. І не забувайте, що незабаром наступна серія. Тому підпишіться, не забудьте це зробити, бо далі буде, повірте, ще більше і, на жаль, все гірше. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео, не забувайте це робити, але головне – робіть висновки. Бо ми повинні змінити ситуацію. Якщо мовчати, ситуація кращою не буде. Дякую, па-па. Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливе. Ви чекали на цю серію, у вас було багато запитань. Ви запитували, чому Сергій Ваганян почав говорити. Ви запитували, чи дійсно були замахи, і чому він про них не розповідає. Хто ті щури Баканова і Наумова? Що і як відбувалося? Як торгували санкціями? Причому тут Чорнобильська АЕС? І як фальсифікували справи не лише по Ваганяну, щоб тиснути на нього, та, може, когось вже навіть дотисли. От про все це, а також про багато чого ще буде в сьогоднішньому ефірі. Тому що з вами третя частина спілкування з Сергієм Ваганяном. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас, Борислав. Пане Сергію, дивіться, є цікавий момент. Після виходу нашого першого відео Баканов мовчав. Після виходу другого відео от тут почали нервувати. І навіть почали казати, що на фото не Баканов. Взагалі, ну, дійсно, з'являється це фото, і тут на ньому Наумов, ви і Баканов стоїте на дні народження Наумова. І тут же з'являється повідомлення. Фото з Бакановим в ресторані схоже виявилося фейком, кого насправді показав Ваганян. Наступне. Кажуть, що це вже не Баканов, а якийсь Анатолій Пляс. Хто це, ніхто не знає, але якось от кажуть, що це він. Ну, а далі Харлі Квін, такий таблоїд, який чомусь почав вбілювати Баканова і кажуть, да ні, от він сидить. Але мені цікаво, а що вони будуть робити от тепер? Ну, от хто тут, і що тут, і як, і де це? Розкажіть, будь ласка. Ну, я думаю, що ви бачите, хто тут і як. Баканов, ви, але позаду, якщо я не помиляюсь, вже пішов Наумов, якщо я не помиляюсь. Так, да. Пішов. А де це відбувалося все? Це відбувалося все на тому ж дні народження Наумова. В мене тільки одне запитання. А чому от намагаються от про це казати, що це не вони, це не... Що взагалі відбулося? Скажіть мені, будь ласка, звідти атака і чому отак
почали чіплятися саме за цю фоточку, взагалі проігнорувавши все інше. Ну, це така спроба відбілитися, тому що от про цю фото чомусь не казали взагалі нічого. Спочатку, правда, намагалися казати, що диван не той, там гроші не ті, ще щось, але потім зачепилися саме за цю фотку. То що відбулося? Хто атакував, і не дивує вас, що пан Баканов дав інтерв'ю тільки одному виданню – «Страна.ua». Відмовив всім, навіть Радіо Свободу, видання, програма, яка навіть не має відношення, ну, скажімо, до українських грошей. Вона створюється за гроші Конгресу Сполучених Штатів. Навіть їм відмовив. А що сталося? Дивіться, я не зовсім розумію, що сталося, але я розумію одну чітку річ. По-перше, на даний час я тісно і плідно співпрацюю зі слідством. Деякі моменти я не можу говорити, тому що це є процесуальна таємниця. Але давайте розставимо точки над «і». У всіх цих бажаннях мене дискредитувати як джерело інформації, мене як людину, як особистість, мене як бізнесмена, взагалі, мене як чоловіка, розумієте, за цим всім дуже така цікава історія криється. Іван Геннадійович, ви як людина, яка, нехай навіть і по дуже-дуже великій помилці, це було, мабуть, помилкою всього українського народу на той час, ви по дуже великій помилці очолювали Службу безпеки України. І ви дуже багато людей вносили в санкції. І навіть не вносили за гроші. Ви всіх обілечували. І для мене дуже-дуже дивно, чому ви даєте саме під санкційним виданням коментар. І потім дуже-дуже поважна, тому що в першу чергу вона жінка, пані Крюкова в певних колах, вона на своєму телеграм-каналі, там Харлі Квін, починає там очерняти мене і мою репутацію. Просто перед тим, як це робити, то, будь ласка, ви запитайтеся у пана Івана Геннадійовича, у всіх його щурів. Не створено часом те, що ви викладаєте за допомогою штучного інтелекту. Це по-перше. А по-друге, я не розумію просто вашу позицію. Ви можете напряму до мене звернутися, я вам надам коментар. Можу навіть вам інтерв'ю дати, якщо ви дійсно цього хочете. Бачите, запрошення до пані Крюкової є. Але останнє запитання навіть про Баканова. А скажіть, будь ласка, чим ви можете пояснити, що він перелякано сховався, не дає інтерв'ю, не пояснює нічого взагалі? Дав тільки один коментар і тільки «Страна.ua». До речі, голова Служби безпеки України, який накладав санкції, дає коментар підсанкційній структурі. Для мене це трохи дивно і незрозуміло. І, до речі, ви сказали ще один момент, що якби доїли всіх, на кого накладали, не накладали. Зараз до цього повернемося. Але в мене одне запитання. Чому це не спростовував Баканов? Тому що щось знає, що є якісь докази, чи що? В чому причина, як вважаєте? Мені взагалі смішно дивитися поведінку саме його і групи осіб. Групи осіб, яка полює на мене в Україні, яка створює всі ці кримінальні політичні на мене гоніння. І, чесно, мене не дивує, що саме інтерв'ю і саме коментар він дає пані Крюковій. Але варто зазначити, що він там на Уніан навіть якесь спростування інформації, навіть якийсь розгін там пустив там по телеграм-каналам, там ще якийсь шахрай там і так далі. Тому подібне, що мені не варто вірити. Просто він брав кошти дійсно з багатьох людей, не тільки з Єрмолаєва. Він брав дуже багато коштів. Я вам вже розповідав і казав на початку, що я співпрацюю тісно зі слідством. Я не можу розголошувати якісь певні... І все ж, може так, якісь групи людей. З багатьох конвертаторів Дніпра, взявши кошти, він особисто і Наумов не внесли цю групу людей, цю категорію людей, вони не внесли до сих пір в санкції. До речі, це правда.
Вони мене питалися білетити, але в них не вийшло нічого з першого разу. Вони мене питались знищити фізично, вбити мене, але в них також не вийшло це з першого разу, надіюсь, не вийде. І то вони попросту чужими руками і кримінальними політичними переслідуваннями просто в мене забрали бізнес і майно. Скажіть мені, будь ласка, мені казали, так сталося, що після нашого з вами спілкування зі мною зв'язалося декілька осіб з Дніпра, до речі, теж. І вони твердили, що пан Єрмолаєв дійсно платив. Але ви сказали, що він платив 5 мільйонів, а він платив, сказали, декілька разів. Що він заплатив декілька разів, 3 рази. Чи відомо вам щось про це, чи невідомо, і взагалі, як ви можете це пояснити? Дивіться, я наскільки знаю, що він платив, те, що я можу підтвердити, і навіть документально, що він платив 2 рази. Це дійсно так. Про 3-й раз я не можу нічого говорити. Це, я думаю, було тоді, коли вже мене не було на території України. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, а що ви чули про те, що санкції використовувалися як помста? Я чому запитую? Тому що знову цікаві люди повідомили, що, наприклад, в перші санкції всунули декілька осіб, які, м'яко кажучи, не мали жодного відношення до контрабанди. Наприклад, Юрій Дворак. Це був начальник Київської міської таможні, митниці, і його поставили туди через те, що він Аксту колись не дав по якійсь там дуже низькій ціні розмитити автівки. І той йому помстився внесеш. Ви чули щось про це? Чи це так, балачки? Ні, це дійсно було так. Акст туди вкидував всіх людей, які йому були неугодні. Розповідав, той керував контрабандним напрямом при Порошенку, той керував контрабандним напрямом при Януковичу, той керував контрабандним напрямом ще там за царя Панька. Їх всіх треба під одну гребінку просто загребсти, і все в санкції. Він мав дуже серйозний вплив на Наумова і на Баканова. А чому ті погодилися? Дивіться, от мені повідомили СБУшники вже окрему історію про те, що в санкції внесли навіть Олександра Кравченка. Це був заступник головного слідственного управління, по головному слідственному управління ще до 2019 року. І в Одесі він якісь справи по Аксту ініціював. І його внесли. Це ж СБУшник. Знали, що він не є контрабандистом. Навіщо це зробили? Ви можете мені пояснити? І як на це погодились Наумов і Баканов, знаючи, що це взагалі просто брехня? Цю інформацію я можу також підтвердити, тому що це все відбувалося при мені. Пан Кравченко навіть неодноразово намагався зі мною зустрітися для того, щоб я його сконтактував з Наумовим, щоб я Наумову доніс певну інформацію. Дивіться, це дійсно правда. Я не буду ні захищати, ні відбілювати, ні взагалі нічого говорити про пана Кравченка. Я цю людину бачив лише двічі за все своє життя, але дійсно з подачі Акста, Акст постійно говорив Наумову, що це потрібно зробити. Акст постійно говорив, що Кравченко – це є саме найбільше зло на контрабандному ринку України. Акст дійсно говорив, що Кравченко забирає дуже велику левову частку контрабандних схем на території України і забирає в нього так званий ринок. Це дійсно так. І саме перші санкції, вони відбувалися задля помсти. І я вам хочу сказати прямо, що в деякій мірі задля помсти і Кравченку. Я цю людину бачив двічі. Мене попросив мій товариш з ним зустрітися. Я зустрівся. Він мені висловив свою точку зору, так як знав, що я дуже сильно товаришую з Наумовим і з Бакановим. Коли я почав говорити Наумову, що може це неправда, я туди влазити якби не дуже хочу, поспілкуйтеся з людиною, на що Наумов сказав, що цей підарас, і в нього потрібно відібрати все. Дивіться, Наумов мені конкретно сказав, що це мій особистий ворог. Все. Тож, якщо б Акст сказав, що хтось на нього треба накладати санкції, то Наумов би погодився. Я правильно розумію? Так.
Так всі люди, які потрапили в санкції, я ще раз кажу, просто почуйте мене просто уважно. Я їх не відбілюю, я їх не захищаю, я їх не, там, не знаю, не обвинувачую. Я просто вам кажу, що всі люди, 90% людей з санкційних списків, ці всі люди були так чи інакше подані, погоджені тим же самим актом і його бек-офісом. Зрозуміло. Тоді ще одне запитання. Чи правда, що майже всім пропонувалося відтермінування або невносення за гроші, хто-то погоджувався, а хтось відмовлявся? Так, правда. Тож можна було відкупитися? Майже всім люди Акста ходили і говорили, що ми будемо вас вносити, ми можемо вирішити для того, щоб ви переписали майно, для того, щоб ви переписали активи. Ми можемо вам в цьому посприяти. Дехто просто їм казав, що до побачення, а дехто погоджувався і передавали їм кошти. Це єдиний варіант був тиску? І взагалі, як тисли на бізнесменів, використовуючи репресивний апарат СБУ чи можливості інших структур теж? Ну, тому що, знову ж, спілкуючись вже не тільки з дніпровськими, а ще з чернівецькими і волинськими, скажімо так, ну, це напівбізнесмени, бо мені почали після вашого ефіру така кількість людей телефонувати, яких я ніколи не знав, не чув. І вони кажуть, ви знаєте, ваш телефон дуже важко знайти, але ми хочемо з вами поговорити. І вони починають розповідати, на відміну від вас, вони не тільки добре обізнані, але й бояться йти в ефір. Так що тому дякую вам, що ви не боїтесь і приходите і говорите. Але вони почали розповідати взагалі дуже цікаві речі про те, що квартири, земля, бізнес, фактично частки забиралися, а якщо ні, то створювали карні справи або, наприклад, фіктивні справи, під тиском яких ти погоджувався на те чи інше. Наскільки це відповідає дійсності і чи стикались ви з таким? Так, на той час Наумов використовував швеця Андрія, дуже відому людину, яка була... Це був тоді виконуючий обов'язки начальника слідчого управління СБУ, який заводив кримінальні справи на певних людей там бізнесменів з тої чи іншої діяльності. І через обшуки, через арешти майна, через арешти самих людей, через погрози, вони просто заволодівали майном і грошовими коштами тих чи інших бізнесменів. Неважливо, я зараз не буду говорити, хто який вів спосіб життя, я зараз не буду говорити, хто чим займався, але вони віджимали просто в рейдерський спосіб юридичні особи, і майно, і квартири, і автівки, і отримували грошову винагороду неправомірну, вимагаючи. У людей не було ніяких взагалі варіантів їм не платити, розумієте? Пане Сергію, щоб закрити тему закрити тему Баканова і Наумова, цю частину, в мене до вас два запитання, коротких. Перше запитання, чи до вас використовували такі технології? Це перше. І друге, скажіть, будь ласка, ви кажете, я просив вас надати деякі відео, які ви мені показували на початку, ви кажете, що ви зараз не можете. Через що ви не можете зараз надати ті докази, які демонстрували? Дивіться, всі докази інші та всі цілі докази я надав і надам НАБУ та фінансовим службам західним або фінансовим службам США, в частності і ФБР. А те, що ви мені раніше передали, я можу зараз викладати в ефір, показувати і все інше? Так, те можете. Супер, поїхали тоді далі. Питання по справах. Люди запитують, і це постійно, а Ваганян не боїться, що там проти нього щось буде, що йому будуть погрожувати, що нові карні справи будуть відкривати? Що скаже Сергій Ваганян на це? Дивіться, справу, яку вони проти мене відкрили, я до 2024 року взагалі не знав, хто такий Гринько. Тобто кримінальне переслідування, воно продовжується. Після того, як я
через 4 роки і 2 місяці став потерпілим в справі про те, начебто я написав розписку деякому Гринько, як ви в минулому ефірі показували його допит, що він не пам'ятає взагалі, хто я, що я, дав мені просто 5 мільйонів євро там, чи доларів. Коли що це людина підсанкційного АКСТа повністю, то АКСТ особисто зараз в судах намагається зробити так, замінити сторону в цивільному правосудді, щоб я гроші ці компенсував йому. Тобто АКС напряму, людина Наумова, тобто Наумов з Бакановим, тому що це їхній гаманець, намагаються заволодіти моїми коштами. Просто вони намагаються з мене стягнути ці кошти. Тим самим вони підтверджують, що це є цивільне правосуддя. І це цивільна справа, якби це навіть і мало би місце бути, розумієте? Але є експертиза, яку вони сфальсифікували, де пишеться, що це моя розписка. А є експертиза моя, незалежна, де чорним по білому написано, що це не моя розписка. Так в мене питання просто, передайте органам країни, в якій я знаходжуся. Вони, до речі, тричі вже запитували цю інформацію в Україні. Передайте оригінал цього документу, а не шліть фальсифіковані додатки, не шліть фальсифіковані матеріали. Передайте. Європейська країна зробить експертизу, і ми побачимо, писав я це чи ні. Тільки що ви тоді будете говорити? Дивіться, просто історія така, що вони вважають, що це не політичне переслідування, а я вважаю, що це політичне кримінальне переслідування. Вони дають нові мені підозри. Вони дають нові підозри по справі 21-го року. Начебто я комусь там недопоставив на якісь десятки мільйонів, на 20 з лишнім мільйонів доларів зернових культур. Але увага, тут саме цікаве. Це людина взагалі дуже близька до Афанасьєва і Чебана і Доровського. Це їхня схема по віджиму бізнесу, по віджиму зернових культур. Проти Афанасьєва самого кримінальна... Хто такий Афанасьєв? Вибачте, будь ласка, хто такий Афанасьєв? Афанасьєв Олег – це депутат забороненої партії ОПЗЖ від Миколаївської міської ради, співвласник фірми «Самга» в Миколаєві, який має відношення пряме до розкрадання разом з одеситом Іваном Чебаном, до розкрадання в мене зернових культур та моїх грошових коштів, до заволодіння разом з Доровським, з Віктором, з начальником Головного управління СБУ в Одеській області. Вони інкримінують все нові і нові справи. І в листопаді минулого року мені чомусь дали ще нову підозру саме по цьому факту. Скажіть, будь ласка, а от в Миколаївській області була дуже схожа справа. Я продемонструю зараз нашим глядачам. Про те, що от в Миколаївській області депутат від ОПЗЖ підозрюють у розкрадання зерна на понад 23 мільйони гривень, але запобіжний заход йому досі не обрали. Тим часом агровласниця Оксана Сольська, яка втратила зерно на 900 тисяч доларів, вже 3 місяці перебуває під вартою, а її захист заявляє про можливу упередженість суду. Це якраз про такі саме кейс? Так, це саме ці люди, які намагалися зі мною це все зробити, яких це вийшло, так. Але в неї там, я бачу, що на 900 тисяч доларів, а в мене більше, ніж на 44 мільйони доларів. Розумієте? Ось і все. Нічого взагалі не міняється. У них є надійний дах в вигляді Віктора Доровського, у них є надійний дах в вигляді начальника головного слідчого управління Максима Цуцкерідзе. Це їхня стара схема, вони цим займаються, вони цим заробляють кошти. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а яке відношення має, ви кажете, там була експертиза і вона сфальсифікована. Хто цим займався, звідки така інформація і взагалі, що відбувається? Дивіться, цим займався давній друг Наумова і Баканова Андрій Свінцицький. До речі, недавний. Я навіть фото зараз викладу, ви показували. Так, фото було. От, а де він тут? Так, ця людина справа друга, стоїть в чорному костюмі. І білій футболці. Так. Знаєте, це ж про нього нещодавно робив ефір Бігус. Я знаю, не пам'ятаю це. Так. Там розповідали, що за останні роки війни його родина понакупала майна на $1 мільйон. Так, навіть більше.
Так що про цього Свінцицького можете розповісти? Хто це, що це, яке відношення він має до Наумова? Дивіться, ця людина прийшла з адвокатури, взагалі з нівідкіля взялася, прийшла в Службу безпеки України, тому що він вірний пес Наумова. Він просто, що йому Наумов скаже або сказав, те він не робить. І до сих пір він, що Наумов йому каже, те він не робить. Я просто не розумію, як людина-зрадника України може до сих пір працювати в правоохоронних органах. Це людина, яка фальсифікувала і робила разом зі своїми працівниками, робила фальсифікацію і малювала розписку начебто від мого імені, навіть дві. І він неодноразово мені телефонував, я вже був не на території України і розповідав мені, що експертиза буде правильна, що ти послухай, ну, тобі потрібно віддати компрометуючий матеріал, і ти послухай, ну, що в тебе все буде добре. Так я просто хочу наголосити, що, дивіться, вони мене переслідують, дивіться, лише тому, що вони знають, що в мене є на них чуттєва інформація, яку я можу передати до компетентних органів, те, що я зараз і зробив. Вони дуже бояться розслідування, вони дуже бояться розслідувань НАБУ, вони дуже бояться розслідувань західних партнерів. Їм це дуже-дуже, ну, якби невигідно, розумієте? Вони це все крали, вони це все набивали собі кармани, вони грабували країну, вони грабували людей, бізнесменів, вони їх заганяли, віджимали бізнес, вони рейдерили їхній бізнес. А зараз, ну, їм невигідно ця інформація, яку я оприлюднюю. Тому я хочу зараз поставити крапку у всіх цих маніпуляціях щодо до моєї персони. Дивіться, всю інформацію, яка в мене є, я частину надав до компетентних органів, частину я буду надавати і співпрацювати зі слідством. Оці вкиди, що десь якийсь там штучний інтелект, чи десь якісь там я видаю якісь фотографії, там брешу, створюю якісь там інциденти, прецеденти, когось там розколюю, когось там між собою там хочу посварити. Будь ласка, ну це все нехай вони залишать просто для себе. Як ви бачите, я на це ніяк не реагую. І реагувати я на це взагалі не буду. І не планую я на це реагувати. Я знаю, на чому боці правда. Дивіться, повертаючись до Свінцицького. Людина, яка в дуже багатьох схемах у Наумова і Баканова приймала участь. Ну, можу вам розповісти одну цікаву деталь. Я надав цю інформацію правоохоронним органам. Як в деякого покійного харківського авторитетного бізнесмена, вони разом з людьми з Офісу Президента і разом з радником на теперішній час міністра внутрішніх справ з однією людиною і з Максимом Цуцкерідзе рейдерили бізнес. Аграрний бізнес, асфальтобетонні заводи, підприємства, які дорожні підприємства, які А як прізвище цієї людини, у якої все це рейдерили, якщо не є таємницею? Прізвище це покійний Вадим Казарцев. Це харківський бізнесмен, так я розумію? Да. Його називали кримінальним авторитетом. Ну, він ще кримінальний авторитет. Просто я не дуже я не берусь судити і давати оцінку, і давати якісь ярлики людям. Ну. Наумов приймав і Баканов теж участь в цьому? Да, Наумов і Баканов приймали в цьому безпосередню участь. На людей Наумова, Баканова і на людей одного з заступників Офісу Президента були переписані активи. На людей Свінцицького були переписані активи. Через чорних реєстраторів вони цю всю історію робили. За допомогою Корду і Альфи вони заходили силовим шляхом на підприємства, і навіть є доказова база про те, що Свінцицький і ця група осіб на чолі з Цуцкерідзе мають пряме відношення до фізичної ліквідації людини шляхом отруєння. І Свінцицький це також знає. Бігуси цікавились саме цією історією? Так, саме цією історією, але я в спілкуванні з бігусами також повідомив, що я надам інформацію, але пізніше, поки я її розголошувати не можу. Процесуальні дії, я розумію, процесуальні дії саме тому не наполягаю, бо
все розумію. Але скажіть мені, будь ласка, а щоб знову повернутися до історії, деякі відео, фото. А скажіть, будь ласка, а пан Баканов взагалі жив, ну скажімо так, розкішно? Да, дуже розкішно. Як для очільника Служби безпеки України, дуже розкішно жив. Я прошу зараз, я покажу деякі відео і прошу, щоб ви їх прокоментували, якщо буде ваша ласка. Buongiorno signor Bakanov, volevo fare i migliori auguri da parte di tutta la San Valentino e spero che il nostro vino sia gradito. Скажіть, будь ласка, що це таке? Що це? Це вино, яке замовлялося за мої кошти в Італії, одного із найкращих виноробів Італії, іменитого бренду для Івана Баканова. Чи можу я продемонструвати зараз об'єми цього вина? Да, можете продемонструйте. Почекайте, трохи не це зробив. Зараз, от воно. Зараз продемонструю. Я вірно розумію, що це показують, скільки відправляється вина для Баканова? Так. А скажіть, будь ласка, як воно потрапляло в Україну? Це ж алкоголь? Його було розмитнення чи ні? Чи це для Баканова і тому все спокійно йшло? Його не розмітнювали, воно проїздило через пункт пропуску ЧОП-ТИСа. Особисто контролював це на той час начальник 4-го управління місцевого СБУ в Закарпатській області пан Сарапін. На контролі це все було на той час у Артемія Капелюхи, який... Хто це? Артемій Капелюха очолював на той час 4-те управління контрабандне, головне 4-те управління СБУ України. Я вибачаюсь, людина, яка повинна пресікати контрабанду, не бачила контрабанди, яка йшла для Баканова. Я правильно розумію? Ну це ж для шефа, для директора, як його називали. Це неймовірно. Ні, я розумію, що всі тварини рівні, але деякі рівніші. Але мені здається, тут цинічність просто зашкалює. Скажіть мені, будь ласка, чи вірно я розумію, що не лише пану Баканову замовлялося вино? Кому ще, якщо не є таємницею? Так, це вино замовлялося для деяких міністрів, це вино замовлялося і для Андрія Наумова та його родини, це вино замовлялося навіть для президента України. Я здогадуюсь, що заходило воно в Україну так само, як і для Баканова, так? Чи ні? Так. Ну, це все більше цікаві ситуації. А тоді запитання. Скажіть мені, будь ласка, от люди запитують, бачачи все, що ви бачили, маючи цю інформацію, ви не боїтесь за своє життя? Дивіться, вже настала така точка, якби невідліковна, і точка кипіння, що після того, що вони почали робити в листопаді минулого року, розумієте, я просто хочу правди, хочу об'єктивного розслідування, і хочу, щоб справедливість, скажімо так, вона відбулася. На мене були замахи. Скільки було замахів? 4. Де вони відбувалися? 2 замахи було на території України, в місті Києві, і 2 замахи було на території країни Європейського Союзу. Вони не гнушаються ніякими методами взагалі. Я думаю, що глядачам на даний час все зрозуміло, чому вони це роблять. Тому що вони можуть тільки очерняти, можуть тільки відбирати, грабувати, створювати фейкові кримінальні справи і розганяти якусь чернуху, чи то по телеграм-каналам, чи то по інтернету, чи на контрольованих своїх виданнях. Пане Сергію, хай грець, мене цікавить одне, скажімо чесно, один замах на життя, про який я трохи знаю, після якого вам навіть надали охорону і статус в країні Євросоюзу. Більше того, до цього має відношення
представник судової гілки. І можете розказати, про що йде мова, бо коли ви мені розповідали, а потім надали ще аудіо, якщо ви розкажете, потім я виставлю це аудіо, і ви поясните, що відбувається, то я був відверто здивований, тому що це взагалі вже не на одну голову не налазить. То що відбулося? Ви будете зараз аудіо виводити, чи мені розповісти спочатку? Ви спочатку розкажіть, щоб люди розуміли, про що йде мова і про кого йде мова, бо це важливо. Дивіться, колишній голова Конституційного суду України Олександр Миколайович Тупіцький, який також знаходиться в міжнародному розшуку, також проти нього є 2 там, чи може більше, не знаю, кримінальних справи, запросив мене до себе в свій офіс в центрі Відня, запросив мене в суботу, 18 травня 2024 року, прийти, поговорити, там, попити кави. Звісно, так як я з ним був знайомий і я з ним товаришував дуже близько, я прийшов до нього. А ви його знали до цього, я правильно розумію? Так, що далі? Він запросив вас в офіс. Так, коли ми зайшли до нього на поверх в офісне приміщення, він закрив вхідні двері і завів мене в переговорну кімнату. І сказав, що у мене зараз є можливість вирішити всі свої фінансові, політичні і фізичні проблеми. І сказав, що він тут не для протоколу, що я попросила організувати цю зустріч, і пішов геть. На що людина сказала, що її якось там звати, запитав, чи знає я Наумова, Баканова і Сашу Акста. Сказав, що я їх добре знаю. І він сказав, щоб я перестав розмовляти, щоб я перестав надавати будь-яку інформацію, там, будь-то ДБР, хоча вони взагалі нічого не розслідували, будь-то іншим силовим структурам. Він сказав, що мені потрібно не рипатися, що мені потрібно віддати всі матеріали, які в мене є. І тоді в мене життя складеться трохи по-інакшому. А так він знає, що в мене є старша донька, яка проживає на території України, що їй буде недобре, що він її поріже на рівні, що він мене поріже на рівні, мою родину, мою молодшу доньку. Якби він почав мені погрожувати. На що я йому сказав, що я з ним не буду розмовляти в певній манері. Він мені показав цю фальшиву розписку від мого імені. Я сказав, так вона фальшива. Він каже, так про це ніхто ніколи не дізнається. За нами Офіс Президента, за нами ГСУ, Генеральна прокуратура. Ти що, хворий? Ніколи не дізнається. На що, коли я сказав, що я вийду, він сказав, що ти звідси не вийдеш з цього приміщення, поки ми з тобою не домовимося. Я сказав, що я не буду з якими йолопами якимись домовлятися взагалі, просто з хворими людьми. На що в нас почалася така вже фізична сутичка. І коли я вибачаюсь, а він намагався до вас примінити силу? Так, він до мене намагався примінити силу і ніж, і намагався мене зв'язати. Я так розумію, щоб вивезти на територію України чи викрасти мене, я не розумію. І що було далі? Не знаю. Я гадаю, що багато людей здогадуються, що було далі. У них же єдина ціль моя фізична ліквідація. У них же. Ні, а далі, гаразд, вам вдалося вирватися, а далі що стало з паном Тупицьким? І чи звернулися ви в правоохоронні органи? Так, як вони відреагували? І на зараз йде слідство з цього приводу. Тоді, я думаю, я поставлю зараз це аудіо, щоб послухали. А ви скажіть, це ви записали після тої зустрічі, правильно я розумію? Так. Він мені телефонував неодноразово, з 3-го разу я не взяв слухавку, а потім йому перезвонив. Тоді увага. Да. Сергей, привет. Да. Значит, смотри, ты правильно восприми эту ситуацию. А зачем вы это Там есть- делаете? У меня вопрос просто. Я, может быть, тебе жизнь спас. Вы мне жизнь спасли? В чем вы мне Я, жизнь я спасли? думаю, я думаю, что возможно. Или, по крайней мере, тебя
худших последствий. Когда ты немножко поразмышляешь, тогда ты поймешь, что я подставился ради тебя. Так а почему вы меня не естественно. предупредили? Я вам верил, как отцу Потому- своему, Александру Николаевичу. Потому что меня бы подвесили за вот эти все записи. За какие записи, Александр Николаевич? Да, ну, ты понимаешь, о чем Говорю, вы меня, вы Я вибачаюсь, мова йде зараз про записи, які ви робили з Бакановим і Наумовим. Я правильно розумію? Так. Тоді далі, якщо ваша ласка, мені хочеться слухати до кінця. Вы чего меня не предупредили, Александр Николаевич? Я к вам и шел без... Значит, послушай, ты сейчас не в обедняки играй, а по-большому постарайся переосмыслить эту ситуацию. Предупрежден, вооружен. Ты получил вооружение сегодня. Не такое, на которое я рассчитывал, но я подставил свою жопу. Она мне абсолютно не нужна. Это во-первых. Но зато последствия могли быть другими. Так Я если, их предотвратил. так Я если, их предотвратил. так если они обвиняют в том, чего я не делал, если он начал... Я думал, что одного, что другого, и меня так убеждали, что хватит дипломатической ноты. А ко мне пришли, потому что я довольно хорошо засветился с тобой. Поэтому, зная меня и пробив, кто я такой, не решились на другие дурацкие ихние методы. Я вибачаюсь, на які саме методи натякає зараз пан Запис? Пан Запис Тупицький натякає на методи вбивства мого. Натякає, прямо каже. Ну, а як він взагалі пояснював це? Якщо я чув, я можу поставити далі, якщо ви хочете, але ми ж знаємо, питання в іншому. Він пояснює вам, що там, ти ж повинен зрозуміти. Про що йдемо? Чому? Він же в розшуку, в його ж конфлікт з владою, і все одно він йде на співпрацю з Бакановим і Наумовим. Йому що обіцяли за це? Допомогу, повернення до України, зняття всіх претензій. Що відбулося? Він сказав, що його дуже наполегливо попросив заступник голови Офісу президента. Хто саме? Олег Татаров. Так. І він Татарову не зміг відмовити. Така поважна людина. Він Татарову не зміг відмовити, і до цього йому було відхилені всі по його справі слухання по відеоконференції в онлайн-режимі. А після цієї ситуації, тобто перед цією ситуацією, саме напередодні, там, за 2 дні, то він мені телефонував, і ми з ним зустрічались, гуляли по місту. Він мені хизувався, що в нього йдуть справи вгору, здвиги, дещо йому дозволили свою справу слухати і приймати в ній участь онлайн по відеоконференції, по ВКЗ. Це люди, які керували Конституційним судом України. Я правильно розумію? Так, да, як бачите. Я би хотів цього не бачити і не чути. Щоб ні в кого не було більше питань про якісь там фальсифікації, про те, чому я так себе спокійно поводжу. Я себе спокійно поводжу, ще раз наголошую, тому що я співпрацюю повністю зі слідством. Я себе спокійно поводжу, тому що я правий. Ні на які провокації я взагалі не реагую. Люди там витрачають сотні тисяч доларів для того, щоб очернити мою репутацію. Нехай. Як ви бачите, я надаю докази. І я готовий їх надавати. Але вже, на жаль, вже, в якійсь певній мірі, на жаль, не на публічний простір, не на загал. Я думаю, ви розумієте мене чому. Скажіть мені, будь ласка, на якому етапі отримання вами статусу відкривача у НАБУ? Про це краще запитатися у НАБУ. Зрозумів. Гаразд. Тоді питання з Тупицьким закриваємо.
І остання така, щоб крапочка була. А Топицький після цього намагався з вами зустрітись, там вибачитись, пояснити. І який в нього процесуальний статус в Австрії, в Відні? Дивіться, Тупицький намагався неодноразово після того зі мною зв'язатися. Не знаю, вибачитися чи не вибачитися. Ну, як мінімум, я розумів, що він хоче поговорити. Який у нього зараз процесуальний статус, ну, я не можу цього коментувати. Зрозуміло. Тоді крокуємо далі. Ви анонсували пояснення, не так, ви анонсували те, що ви називаєте так званих щурів Баканова і Наумова. Людей, яких вони привели або розставили на свої посади. Люди, які знаходяться очільниками в областях, в містах, в департаментах, в різних установах. Інколи, до речі, навіть не Служба безпеки України. Я правильно розумію, що їм вдавалося поставити своїх людей не в службу, а взагалі в інші держустанови? Так. Тоді розкажіть, хто ж ці люди, і ви їх називаєте щури Баканова і Наумова. Я так розумію, що це велика компанія. Хто вони, що вони, звідки вони? Дивіться, давайте про щурів Наумова поговоримо в такому ракурсі. Давайте. Так як зараз йде слідство, давайте проговоримо про тих щурів, які явні. Дивіться, щури Наумова і Баканова – це ті люди, які зараз стоять на посадах, на певних державних, і допомагають. Наприклад, очільник головного управління СБУ в Одеській області Віктор Доровський. Стоп! Ви мені надали фотокарточку. І не одну, але я хочу почати з цієї. Оце він на задньому фоні? Так. Що це за кабінет? Це його кабінет, головне управління Служби безпеки України в Одеській області. Це його особистий кабінет. Скажіть мені, будь ласка, а що це таке? От я дивлюся на фоні синього якогось поліетиленового пакету, щось там от проглядається. Що це таке? То грошові кошти. Долари Звідки США. вони? Що це таке? Розкажіть, будь ласка, поясніть. Це і чому вони там на столі лежать? Це взагалі такі... Там цілий пакет синій з коштами. А, це Те, пакет з що він- грошима? Да, це пакет з грошима, і те, що він виклав і телефонує людині, щоб прийшла, забрала там певну частку цих коштів. Це були кошти, я знаю, що вся країна знає, за фумігацію, за те, як платили. Я не знаю, що це таке. За зернотрейдери платили за незатримку суден. Що таке фумігація? Ця фумігація вона проводиться в судах на території портів України для знищення гризунів, шкідників. Її можна як затримати і таким самим притримати на цій підставі судно. Або можна ще якісь технічні, не подати там буксир, ще якісь технічні такі створити проблеми для того, щоб судно попало там на простій, розумієте? Просто не випускати цим його. займається? Вони можуть блокувати? Чи вони Так, не можуть? так, звісно, вони можуть блокувати або прискорити, або трохи притормозити цю всю історію, або фітосанітарний сертифікат, коли не видається, розумієте? Ну, там була маса всяких історій. Але коли приходила отака подяка, то питання... Дивіться, я хочу зазначити, що ця подяка не моя добровільна подяка. Я хочу зазначити, що ця подяка – це вимагання зі сторони Наумова, Баканова, тут уже зі сторони Доровського, який це отримав на території Одеської області. Тобто, ну, не треба путати подяку і вимагання, розумієте? Я розумію. Я називаю подяку в лапках. Гаразд. Щоб поставити останню крапку в цій історії і перейти далі. Мені казали люди в службі, що Малюк намагався двічі збити Доровського. І в нього не вийшло. Як таке може бути? Хто повинен стояти над Доровським, щоб його не могли зняти? Ну просто мені стало цікаво. І люди посміхаються і кажуть, а ти Ваганяна запитай. І от хто може захищати... Взагалі нічого немає в цьому дивному, тому що Доровський є сином Олександра Доровського, який один з співвласників компанії «Фармфабрики здоров'я» Харківської, разом з російським депутатом і олігархом, російським депутатом Госдуми Шишкіним.
Це перше. Зараз Друге, він зараз партнер? так. Друге. Вони там ховають свій бізнес дуже вміло. Я дивився там розслідування і громадського, дивився розслідування ще ряд, навіть західних партнерів, саме по Доровському. Дивіться, Доровський став спочатку очільником К в Одеській області управління завдяки своєму батьку. Через Біляєва вони передали певну суму коштів до Баканова. І зараз вплив Баканова, я в самій першій нашій серії, в самому першому нашому спілкуванні розповідав, що Баканов, якого так ховає зараз Зеленський, є самим найбільшим злом в Україні в плані правоохоронної системи. Тому що стільки вони з Наумовим здали взагалі території, стільки вони допомогли ворогу, ну, то це реально державницький злочин. Але повернемося до Доровського. Баканов має неабиякий вплив на президента, Баканов неабиякий має вплив на правоохоронну систему України і зараз. І так як Доровський постійно носить подяки Наумову з Бакановим, то звісно, що Баканов відстоює Доровського як свою людину, як свою кандидатуру. Доровський його дуже поважає, в них дуже теплі і дружні відносини. Розумієте? І коли ще ці відносини підкріплені певними фінансовими винагородами щомісяця, то ну, я думаю, що я відповів всеціло на ваше питання без води і чітко. Що конкретно не давали Малюку прибрати Доровського, конкретно не давав Баканов, який впливає і на Офіс президента, який впливає особисто на президента. Почекайте, щоб я зрозумів. Баканов знятий. Офіційно не має посади, але має все ще вплив на президента. А що це міняє, що Баканов знятий? Наумов також знятий. Тут так, важко з вами сперечатись. Гаразд, зрозуміло. Давайте далі по черзі. Скажіть мені, будь ласка, ви демонстрували, от надали мені оцю фотку, а потім сказали, що пояснити, хто тут біля Наумова. На цій фото олігарх під санкціями Єрмолаєв, який якраз платив, і, до речі, який зараз в епіцентрі скандалу, тому що він має відношення до будівництва меморіального військового кладовища. Навіть там він замарався, зміг. Так от запитання, а хто далі? Наумов, біля нього, хто сидить? І хто ця людина? Євген Рибінський, який очолив Головне управління внутрішньої безпеки СБУ України після відходу Наумова. Фактично саме йому делегував всі, скажімо так, контакти, систему, права, повноваження Наумов? Чи це вже призначення, до якого Наумов не мав ніякого відношення? Ні, це призначення, до якого Наумов саме мав відношення, це перше. Але друге, настільки мені відомо на даний час, то після відходу і після того, як Василь Малюк покинув посаду начальника голови Служби безпеки України, Рибінський також звільнений з цієї посади. Хто ще на яких посадах знаходиться? Про Свинцицького ви знаєте. Так, а Свинцицький теж, так, він в цій когорті, погоджуюсь. Так, про Доровського ви також знаєте. Ви надали мені ще фотку, хто ця людина, дуже, і де за це все знято, зараз покажу. Оце. Спочатку зі спини, мені кажуть, ті люди, які знають, це приймальня Наумова. Так, це приймальня Наумова, в ній сидить Іван Чебан, і це стоїть Іван Чебан. Хто це? Людина, яка є людиною Віктора Доровського, яку він прикриває в всіх його кримінальних діяннях, яка має відношення до цього ж Олега Афанасьєва, яка має відношення до контрабандних схем, які зараз робить Доровський, це повністю його людина. Людина, яка має відношення до кражі, до заволодіння моїми зерновими об'ємами, до заволодіння моїми коштами, до фальсифікації кримінальних справ. Він є одним із щурів Наумова. Він в Одесі, взагалі, люди його знають як людина, яка контролює парковки
на території міста Одеси комунальні підприємства, збирає з них данину і носить їх Доровському. Людина, яка він напів, не знаю, напівкомерсант, напівжулік, напівклоун, не знаю, напівартист. Як він себе називав, що він гібрид, розумієте? Тільки я не розумів, що він гібрид, бо він казав, я із бандитами спілкуюся із правоохоронцями. Які у вас цікаві гібриди. Це вражає. Скажіть, будь ласка, а хто це такий? Ви обіцяли розповісти, сказали, покажіть, я розповім. Хто це такий? Так, це Вадим Воскобойников. Людина з головного слідчого управління, як написано? Ні, він туди ходить як на роботу, в міністерство ходить він як на роботу. Це радник міністра внутрішніх справ Клименка, так званий АКСТ за часів, коли був Наумов, це був АКСТ. А зараз місцевий АКСТ – це Вадим Воскобойников. Він разом з АКСТом, з Наумовим і ще з деякими персонажами контролює повністю всю митницю, контролює повністю все контрабандне управління, контролює повністю всю прикордонну службу і працює в сфері контрабанди. Я вибачаюсь, а там є ті, хто не має відношення до Наумова, Баканова, ну, скажімо так. Тому що я знаю величезну кількість людей, які займаються тим, що ловлять агентів ФСБ, знищують ворогів України, атакують об'єкти військового значення на території Росії, виконують спецзавдання, нищать російську обороноздатність. І одночасно це СБУ. У мене таке відчуття, що у нас все ж таки два СБУ. Одне СБУ, яке захищає країну, а інше, яке розкрадає і заважає іншому. Ну, я не правий, скажіть мені. Дивіться, з приводу щурів Наумова, так? Ну, є люди, які виконують певні завдання, ну, скажімо так, для партії, да? Є люди, Наумов вже ж з АКСТом поїхали з країни, так, але ж їхня справа живе, комусь же потрібно це робити. Ви просто погляньте про цю особу, яка має відношення також до рейдерського захоплення разом з Цуцкерідзе, разом з заступником голови Офісу президента, разом з Наумовим, з Бакановим, разом з Доровським, які мають відношення до того ж таки рейдерського захоплення підприємств на території Харківської області і ще до багато чого, розумієте? Які мають відношення до виробництва дронів, які мають відношення... До речі, про дрони. От мені після останнього ефіру, в якому ви повідомили, що Наумов і Баканов мають власне виробництво, в якому не є власниками, а там є фунти, люди питали, а відома назва цього підприємства, а відомо, де воно, що воно, з ким воно співпрацює, і Ваганян казав, що Міністерство оборони купує їх продукцію. Що про це відомо, якщо можна більше? Тому що у людей багато запитань. Так, це підприємство Аеротех, яким керує Бойко Максим Вячеславович, який є одним із свідків, на основі якого базується взагалі, так як йому сказали, він так і говорить, і його слова беруть за основу у всіх кримінальних провадженнях, які проти мене. Ним керує і Воскобойников, ним керує і Наумов, ним керує Доровський. Дивіться, просто Доровський, Чебан і Афанасьєв. Вони займаються всіми сірими схемами і поборами з аграріїв, всіми віджимами, всіми перешкоджаннями діяльності, вимаганням з аграріїв, так званих експорту на території Одеської області. Воскобойников займається контрабандою, Бойко займається виробництвом дронів і постачає державі, військовим частинам, бригадам дрони їхнього виробництва підприємства Аеротех за завищеними цінами. Сам він зараз працює на даний час навіть в Укроборонпромі, його пролобіювали призначення, щоб він там хоча б якимсь клерком працював. Ну, я так розумію, що для бронювання, розумієте? Я це розумію і трохи в шоці. Але знаєте, в мене ще одне питання до вас. Скажіть, будь ласка, після останнього ефіру
знову телефонує людина і каже: от там згадували Скорохода. Скороход – це людина, яка займалася податковою митницею. Не податковою, податковою митницею, податковою міліцією. Міліція. Яке відношення Скороход має до Баканова, до Наумова і до всіх інших? Запитайте про це Ваганяна, тому що це вважається помилкою. Що скажете з цього? Дивіться, ніякої помилки немає. Скороход в країні дуже людина впізнавана, але він дуже боїться публічності. Скороход – це дуже відомий рейдер і співучасник схеми. Якщо ви пам'ятаєте, був скандал про Юнігран, про російські активи російського бізнесмена Уманця, на які наклали санкції. Не пам'ятаю, розкажіть, будь ласка. На них наклали санкції, а Скороход, броварський бізнесмен Шапран і очільник Одеської військової адміністрації Олег Кіпер разом іще з однією людиною по прізвищу Осипов, вони ці всі активи за допомогою Офісу президента, судів, корупційної схеми, вони ці всі активи вивели. І зараз ці всі активи на території України працюють. Вони вони віджали у держави арештовані активи? Я правильно розумію? Так, вони користуються зараз цими активами. І вони ні в армії, вони ніде. З усіх з цих активів познімали арешти. Скороход хизується своєю дружбою з Генеральним прокурором України. Яким саме? У нас їх багато було. З Русланом Кравченко, з нинішнім Генеральним прокурором України. Так. І розповідає Скороход, він дуже давно знайомий з Бакановим і Наумовим, і з Татаровим він знайомий. І Скороход розповідає, що він навіть знайомий з прем'єр-міністром України, з Юлією Свериденко, і що взагалі він в цій країні рішає все. І він рейдерським шляхом, Скороход, в цій історії віджимає у моїх знайомих підприємство, віджимає у моїх знайомих автомобіль, залякує моїх знайомих, з банківської скриньки у моїх знайомих і у їхніх батьків вилучають кошти. Він повністю діє, як він розповідає, від імені і Генерального прокурора і Офісу президента України, і розповідає, що Генеральний прокурор дав команду рвати всіх, хто поруч зі мною. Я вам надав запис короткий. Чому короткий? Тому що я основний запис для всебічного розслідування надав правоохоронним органам. Його, будь ласка, не треба публікувати. Опублікуйте, будь ласка, короткий запис. Зараз, секундочку. Ви їх надавали. Там є декілька записів. Перший запис, який ви надали, це зовсім короткий. Це оце ви маєте на увазі? Генпрокурор дал команду разорвать всех, кто имеет какое-либо отношение к этому человеку. Я правильно розумію, що це про це, так? Так, це про це. Хто говорить, кому говорить, що це таке? Говорять моїй знайомій про те, щоб вона дала на мене правильні покази. Що таке правильні покази? Сказала неправду на мене. Тобто, щоб вона свідчила в інтересах Баканова і Наумова? Да. Так, далі. І тоді їй назад повернуть все її майно. Тому що Скороход повністю контролює слідчого по моїй справі, по новій справі, яку вони сфальсифікували там, де фігурує Чебан і Афанасьєв, повністю контролює слідчого Романа Греку. Почекайте, це той аудіо, який ви мені теж надіслали з тим, що слідчі відмовляються там щось вам надавати доступ. Це так розумію? Так, да. А ви не проти, якщо я виведу це теж в ефір? Взагалі не проти. Дивіться, ми зараз ще поговоримо і про Чорнобиль, і про там теж людей. Просто Україну такі люди, як Скороход і Баканов, вони просто її перетворюють в Сомалі, розумієте? Коли людина телефонує слідчому
і каже йому, що навіщо ви мені дали в іншій країні повістку про виклик, давайте я по відео з вами поспілкуюся, я хочу приймати участь в допиті і у всіх процесуальних діях. Ну, послухайте, будь ласка, що пан Роман Греку, слідчий, що він відповідає взагалі. Давайте. Мабуть, команду дав все-таки генеральний прокурор, якщо він так відповідає. Доброго ранку. Добре. Роман Георгійович, вас турбує Ваганян Сергій Костянтинович. Я вже впізнав вас. Впізнав, да. Скажіть, будь ласка, хочу прийняти участь і приймати у всіх процесуальних діях і в допитах. Тому що дивлюсь, що ви моєму адвокату відмовляєте. Дивіться, в нас є передбачене законодавством звернення. Угу. Ви можете звернутися до слідчого управління. Відповідно, там є у нас емейл офіційний. Ну ви ж слідчий, навіщо Ну, мені? я зрозумію, ви розумієте, в нас повинно відбуватися офіційне, як сказати, спілкування, тобто листування. Ви ж зацікавлені встановити об'єктивну істину у всіх справах. Так? Звісно, дивіться, Да, конечно. дивіться, я ж вам кажу, щодо спілкування, будь ласка, звертайтесь офіційно, вивчимо ваше там клопотання або ваше звернення, надамо відповідь і так далі. Так а чому ви мені зараз не можете сказати, чому ви відхиляєте мої клопотання, чому ви порушуєте мої права і не хочете? Я вибачаю, що я перебиваю. А це ж про те, що адвокат подав клопотання, а його відхилили. Правильно я розумію? Так, щоб я приймав участь у допитах в режимі відеоконференції, так як це дозволено законом. А відхилив хто? Слідчий? Так. Так, далі. Хочете мені надавати? Дивіться, в клопотанні все роз'яснено вашому, да? Я надав на нього відповідь, відповідно постанову, де все вмотивовано, роз'яснено. Відповідно до вимог чинного законодавства. Ну я так розумію, що ви не зацікавлені продовжувати слідство, раз ви його Це ваша призупиняєте. думка. Ну правильно чи ні? Дивіться, це ваша думка. Особисто. А чому ви мені не можете відповісти прямо на питання? Дивіться, мені зараз не дуже зручно розмовляти, оскільки я за кермом. Якщо у вас є якісь питання або запитання, ви можете звернутися на офіційну адресу, я вам надам відповідь, де все буде роз'яснено, розписано відповідно до вимог чинного законодавства. Дивіться, ви мені вручаєте підозру через міжнародну... Дивіться, я вам вже повідомив, я не бачу сенсу надалі спілкуватись. Ну я бачу, що ви просто Дякую вам. від розмови Дякую. просто... Я вам Відхрещуєтесь. сказав, що звертайтесь, будь ласка, офіційно, я вам буду надавати офіційні відповіді. У нас буде відповідно до вимог чинного законодавства, а також Кримінального процесуального кодексу. Так ви офіційно мені лише відмовляєте. Ви мені поясніть, чому ви мені відмовляєте? Я вам вже повідомив. Дякую вам. Ви розумієте, що ви виконуєте замовлення Ігоря Скорохода чи ні? Дивіться, я вам вже повідомив відповідь. Дякую, гарного дня. Я не можу розмовляти. Ну ви розумієте, що ви виконуєте замовлення чи ні? Все. То в мене до вас запитання. Що все це, що відбувається? Щоб коротко закінчити цю історію. Ви вважаєте, що Скороход стоїть за цією історією і може впливати, не маючи жодної посади? Дивіться, Скороход не стоїть за цією історією. Скороход є співучасником цієї історії, так само, як і він є співучасником багатьох рейдерських історій по віджиму бізнесу. Я думаю, що ви можете в інтернеті погуглити, і це загальнодоступна інформація, як у певної вдови вони віджимали будівлю на вулиці Саксаганського в Києві. Там дуже відомі з ним особи в цьому злочині приймали участь і співучасть, точніше. Він є одним із небагатьох найбільших конвертаторів в Україні. До речі, також не в санкціях чомусь ще. Він є кумом колишнього голови Мінздоху часів Януковича, пана Клименка. Тобто там дуже цікавий Того бекграунд. самого Клименка, Донецького, який втік до Москви. Щоб я розумів правильно. Так. Дивіться, там дуже цікава історія в нас виходить. Пан Іван Баканов дає підсанкційним ЗМІ коментарі
натравлює їх на мою травлю. Скороход якусь маячню по телеграм-каналам та по засобам масової інформації в інтернеті про мене якісь статті пише і замовляє, погрожує. В мене є всі 3 записи, які я надав органу досудового розслідування. І, до речі, НАЗК чомусь до сих пір не звернуло увагу і не проаналізувало його спосіб життя. Починаючи від годинників, які є в його офіційній декларації, і закінчуючи певним майном, навіть закордонним. Ну, годинники є у всіх декларацій. У мене теж є годинники в декларації, офіційно їх декларую, і вони співпадають з моїми доходами. Пане Сергію, я так розумію, що там трохи відрізняється кількість годинників чи ні? Так, а наскільки трохи приблизно? От ви так посміхнулись. Борислав, так... дивіться. Що ви щось знаєте? Дивіться, я не буду коментувати цю інформацію. У нас є НАЗК, так, відрізняється. І докази його співучасті в схемах певних і державних також схемах, що стосуються і Юніграну, російських активів виведення з-під санкцій РНБО, я також надав. Ну, більше я сказати з цього приводу не можу. Розумію, без питань. Що я можу сказати? Знаєте, після нашого інтерв'ю запитань стає все більше. І не тільки то, кого обрали в 2019 році, а як взагалі країна ще не впала зі всім цим тягарем, тому що це страшне. В мене ще одне запитання, яке теж з'явилося після питання, які написали в коментарях. Дивіться, ви сказали, що Баканов і Наумов отримували через якісь компанії в Німеччині або через німецькі банки гроші за те, щоб потім допомогти росіянам отримати доступ до України. Більше того, ви розповідали, що Наумов поставив свою людину на Чорнобильську зону, бо він раніше сам там працював, все там знав. ДБР, наскільки я пам'ятаю, інкримінувала справу і інкримінують саме Наумову полегшення доступу, якщо не помиляюсь, якось так, до Чорнобильської зони. Росіянам саме. І останнє запитання. Нещодавно, і це просто зараз там вибух в Німеччині, розслідування з питання корупції в Deutsche Bank і те, що росіяни, наприклад, Роман Абрамович, використовували Deutsche Bank для обходу санкцій і проплат. Це все якось в єдиний пазл може скласти? І як саме міг допомогти росіянам Наумов? Що він знав? Що він міг дати інформацію? І запитання, може ви знаєте, які суми він отримував? Дивіться, цю всю інформацію, як гроші проходили через підприємства, афільовані з контрабандистом Олександром Акстом, я надав і надам надалі правоохоронним органам. А ви вже якимось надали їх? Так, надав. Зрозуміло. А хоч би приблизно суми, про які йде мова? Дивіться, я не можу цього зараз сказати. Зрозуміло, питання не. Я думаю, що скоро воно буде оприлюднено. Ви це все дізнаєтеся, побачите. Ну, тоді в мене останнє запитання до вас. Ви ще щось хочете глядачам розказати і взагалі, ну я не знаю, поставити сьогодні якусь крапку в нашому спілкуванні? Пане Сергію, гаразд. Мені здається, що ви трохи втомлені, ви зараз виснажені, і це помітно. Чи є погрози, чи є тиск після наших ефірів? Так, є погрози, є тиск. І що кажуть? Не пропонують? Візьми гроші і закрий рота. Ні, гроші не пропонують. Гроші... Це вже добре, що гроші не пропонують. Ну, то ж розумію щось. Просто дуже наполегливо передають, щоб я більш не розмовляв. Ну, що я можу сказати? Я вам дякую, що ви говорите, дякую, що ви виявляєте, називаєте хто що, надаєте докази. До речі, я так розумію, що вся база буде передана незабаром, а частково ви вже щось передали. Я дякую вам за це і хочу поставити ще одне запитання. Чи буде ще одне спілкування з Сергієм Ваганяном в ефірі? Так, буде. Ну що ж,
Тоді чекаємо на ваші комунікації з правоохоронними органами і на дозвіл давати те, що у вас ще є, і те, що ви мені показували. До речі, все ще чекаємо Івана Баканова в ефірі і пояснення. Ваня, ну куди ти ті гроші подів? І що там з диваном і багато чим іншим? Бо Ну, ми дуже... готуємося до 3 лютого до тимчасової слідчої комісії при Верховній Ого. Раді. А як ви вважаєте, знайдуть Баканова? Баканова знайдуть, бо його ж всі шукають, а знайти не можуть. Пропала людина. Голова СБУ пропала. У мене в ефірі був секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, полковник СБУ Альфа Роман Костенко. Він каже, бачиш, ви кажете все, що він там лох, неофіт. Людина попрацювала в Службі безпеці і навчилася скидати хвости, ничкуватися так, що ніхто знайти не може. Ну він жартує, я розумію, але якщо серйозно, може Зеленському передати, щоб він зв'язався з Бакановим і надав йому запрошення на ТСК. Він прийде на ТСК, як ви вважаєте? Баканов? Так. Я думаю, що не прийде. А ви готові з ним спілкуватися на ТСК? З ним? Так. Готовий. Ну тоді, друзі, 3 лютого Баканов повинен з'явитися на ТСК. Наскільки я розумію, Сергій Ваганян там з'явиться і буде давати якісь покази. На відміну, я надіюсь, що на відміну від слідчого Романа Греку, якому дає вказівки, прикриваючись ім'ям Генерального прокурора, наголошую, прикриваючись ім'ям Генерального прокурора, пан Ігор Скороход, і що на відміну від Греку, який не дозволяє мені приймати участь у слідчих діях і у допитах по відео, навіть міру запобіжного заходу, новий арешт, прокурор Іван Рудий, розповідаючи, що вони адвокатам, що вони там взяли певну суму коштів від Скорохода, то я думаю, що тимчасова слідча комісія надасть мені дозвіл виступити по відео на всю країну. Позадає мені питання, я порозповідаю, понадаю докази, документи. Може, Іван Геннадійович прийде. Якщо чесно, дуже б хотілося, щоб підключили навіть Андрія Наумова. Це було б дуже добре. Ви знаєте, я би купив попкорн, щоб це подивитися. Я чесно кажу. І я бажаю вам, щоб ваше сподівання виправдались. Але кажу так само, я не дуже вірю, що Баканов і Наумов з'являться на ТСК. Бо якщо б хотіли, вже б повідомили про те, що погоджуються навіть по відео включитись. А щось вони уникають цього спілкування. Навіть не здогадуємось, чому. І от тут, знаєте, ну, є якісь припущення. Може питання в тому, що у всіх в пам'яті оці фото, або оці фото. І щось це не дуже мотивує пана Баканова і пана Наумова пояснювати, що ж це за грошенята на столі, на дивані і взагалі. Як Сергій Ваганян потрапляв на Володимирську, як він потрапляв доступ до автівок, гроші, жетон, все інше. Стільки запитань, дуже хочеться, щоб Наумов і Баканов на них відповіли. А ще хочеться, щоб президент відреагував. Бо, наскільки я розумію, у нас наступне відео може бути і про те, як президенту передають щось теж, наприклад, вино з Італії. Правильно я розумію? Так. Сергію, дякую вам за те, що були сьогодні в ефірі. Тримайтесь і сподіваюся, що але, буде але не особисто президенту, а все ж таки через його кращого друга і однокласника. А, це я розумію якраз. Гаразд. Дякую і до зустрічі в нових ефірах. До побачення. До побачення. Дякую. Друзі, ну що, такий ефір. Важкий, складний, є про що задуматись. Хочеться отримати нові відповіді, але давати їх повинні вже правоохоронні органи України, антикорупційні органи і структури, які повинні розбиратися з, ну скажімо, наявність складу злочину, доказовою базою, з процесуальними діями і робити висновки. Сподіваюсь, ми все це незабаром побачимо. Бо інакше навіщо все це? А я хочу подякувати вам за те, що ви дивилися. Не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Нагадую, що буде ще відео. І головне в цьому не тільки відео дивитись, а ще і підтримувати ЗСУ. Бо це найголовніше. Гуртуйтесь навколо ЗСУ. Допомагайте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ. Чому? Тому що це єдина сила, яка є запорукою того,
що Україна є майбутнього і запобіжником від російської агресії в майбутньому. Єдина сила. Не Баканов, не Наумов, ні будь-хто інший захистить Україну, тільки ЗСУ. Тому гуртуємось всі навколо інтересів ЗСУ, всі ресурси кидаємо на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Тримаємось разом. Все буде Україна. Па-па.